Еще раз. Ой, бля. О, тут хоть и пиши нахуй. Короче, коментую. Вчора на покладанні квітів Небесної Сотні люди дуже сильно просили місцеву владу зібрати позачергову сесію для голосування за недовіру Порошенку. Місцева влада нічого не зробила, щоб сьогодні відбулося, що люди просили. Зараз маємо те, що маємо. От такий коментар. Пожарка там приїхала, там внутрі куча беркута. Ні, не озеро, тячів. Голова громадської ради нічого каже, каже, що зібрати він нічого не може. Фух, тепло, пацан. Да, хоч тепліше, да. Я замахався тут стояти, холодно було. Це давно треба було запалити. Прямо, хочеш повісти? Помагаю ти, де горіти. А, я поняв. Видимо, там пожарники теж відео роблять, селфі. Початок всім цікавий. Як буде далі, не знаю, побачимо. Що? А? Знімаво. От хлопці попросили мене зняти прапор. Наш прапор в диму. Так країна себе тепер тримає, чувствує з цією владою. Задимлює нас прапор з усіх сторін. Так що народ, піднімайтеся. Так, опять човен розрухуємо. Ну тяжко їм зібрати позачергову сесію. Коли будуть дерибанити наші кошти, вони можуть. Зараз підкину, це попереджувальний вогонь такий горить. Там є автобуси стоять, наскільки хлопці мені говорили, і тут дивіться. Хлопці готувалися, молодці.
Ай, виходять, тут же закриваємо реєстрацію. Що? Ні, ми зайдемо туди, знайдемо. Я прийму далі. Попереджайте просто людей, не виходять. Пів години ми закриваємо. Я вас включив, що потрібно. Прошу. Я вас включив. Знайдемо. Ну що я треба? Скажіть, що тільки вже так. Переживайте. Хлопці настроєні радикально, не знаю, як то воно далі повернеться, будемо бачити. Поки що йдемо поближе, бо там тепліше, коротше. Да, в Тячеві, це в Тячеві. Потихеньки починається двіж. Не зібрали сесію, нікого не зібрали. Міліцію зібрали. Я не знаю, он, блядь, но... Пошло, поехало. Ну,
Що вер? Хлопці, куди ви? Що то робите? Тому не лізьме до вас! Снимайте номери їх! З другого боку! Хлопці, та що треба драку тут зробити? Що ви робите? Що ви робите? Драку треба тут серйозно. Що роблять? Просто щоб подумала адміністрація. Не йдіть проти людей. Не йдіть проти людей. Куди? Ну куди ти тянеш? Наша не тянеш? Куди ти тянеш? Ну я на роботі. Ну якось так плавно лайк починив. Що? Ой, блін. Хлопці, подумайте, що так ви з нами живете. З нами же живете. Просто капец. Движение за пару колес. Да. Це Закарпаття, детка. Блять, ски случай. Все. Все, пожарники пошли назад, молодці. Да, треба в кучу, це вже задню нехуй хлопці давати. Тячево Закарпаття, це Тячево Закарпаття. Прямой, прямой. Да? Ну. Не, вони пішли зараз затягнути шланг сюди. Поехали! Гляди, я тут порав їбати по шлангу, блядь, ну, порик. Не треба, не треба, не треба. Блядь, два рази, три, ти, вже шланга не буде хватати.
Добре, добре. Якась є камера серйозна, бачу. Та не є, на, нас знімає. Ні, в смислі, що якась Україна знімає. Горить. О, бля. Ну як не? Шуршиме, сягати. Гориме далі. Нормально. Хоч ми підкачалися мало. Тусня хоче позачергову сесію, голосування, тема довіра Порошенкові. Тячів, Закарпатський, Зарпаття, село Тячів. Не село, а городок Тячів. Сів цілком? Ну нормально, не. А, то я то от мене перекинеш. Коротше, пожар тут, пожар пустили. Движення. Люди сходяться. Що горить? Поки що шини горять. Догоряють. Смерть ворогам! Ні, не закінчиться, як закінчиться. Все, хлопці всі переступили тут, а не можеш повісти. Хто? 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 А, ні, так не буде, не буде, не. Блін, інтернет щось в мене.
Ага, а ну идем туда. Ого, движение сейчас будет. Вот такая вот ситуация, пацаны. Работаем, все. Нас немає на мой так. Короче, у нас відзняв. Я тут ти видиш, паша, та гедота, що ти робиш. Ким вони захищають? Там вже найтушень, вже з того гоня вже все. Ей, лежте, там вже найпотушать, вже все. От так! Всіх! Всіх поляри! Христос воскрес, короче! Всіх, нахуй! От так! Ганьба! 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 Короче, такий бунт втячевий получився. Роблять тут хлопці. Слава Богу, драки не було там. От бачите, скільки там. Ну, слава Богу, поліція там розтягла. Да, вода чересчур тепла. Це вже запалітку вже так, вже холодно, тепер холодно. Це організація така є, яка поперек горло цих стоїть. В інтернеті, маєш, ти в Фейсбуці є? Ну, забивай, так і в інтернеті досла Закарпаття і вийдеш. І там будеш мати позирати на відео, блядь. Чому в мене це тільки не дій? Не знаю. Воно нас видять, помахайте їм. Дивіться, старам, мій принц Махола. Все. Старам. Поїхали. А ми водку візьмемо ще. Так я знав, то хлопці тут підвозять. Я не знав. Не мене там, слухайте, що там ще роче. Громаду рад закрив. Ти ще бутбус закупи. Бутбус тягни. Чекай, ляску, чекай. Блас мене взяв руки. Можеш просто привіт всім. Тебе будуть видіти. Ні? А? Пряма, пряма. Всі візьме тепер коту. Не можу, не можу, то пряма, пряма. Так,
все зробили. Чорта зробили. І хлеба зробили. А тут? А на сайті. Курви тут Карасичу грушують. Ідуть, блядь, поперемся. Стоп, дайте 200 гривень, блядь. Дайте 100 гривень. За картошку, блядь. Працювати треба. Що треба? Працювати. Я вже весь працюю, я не, блядь. А я сварую в школі, працюю вчителю. І працюю на державу. Які колеску давали батьки на клас? Ніч не давали, я не брав нікого. Я вчителю стою, я думаю, вчителю не говорив. І таких, як ти, вчителю. Вчителю! Чує, давали ми своїм життям. А що там стоїте? А що? Погано, що щось робить влада вся наша. А що влада робить? Що влада робить? Що робить? Краде гроші! Передайте в район! Попередню за 20 років не зробив. Я вечора думаю, ви можете казати, що ви можете не інтересувати. Вона кричить, що ви не можете казати. А з тебе в кумі Томисінцю не чекався, кого що ти продаш Майдан. Кугла теж продаш. І ти з гнидами став. І ти куми став із гнидами. І ти, кошмарна шкура. Зніми його тітушку, сьо. Зніми тітушку, сьо. На, це тітушка. Продажна шкура. Шкода, що спіку не піддаєшся. Іди за собак заставай. Ти ганьбився. Та ви допомагалися. Ні. Та я з другої, блядь, із углі. Мамі, ще він будуть. Як це ви подивите? Ця влада! Розстрілює нормальних людей! Логіка собі дома. От і все. Березно, будь добре. Де хоч там логіка, будь не діли Україну, поняв? От і все. І треба було, щоб Березному, Тячеві, чи Урахові платилися нормальні були закони. А не ділити тут. А той за зрадник, хто за собака, за макарон. А де хлопці? Ну-ка пішли. Хлопці де? Внутрі пішли. Тоді все. Дати ти таблетку, ми ти тоді. Ні, це нормально, тільки який план дій далі, я не знав. Ділаємо. Що кажете, то ділаємо. Все нормально. Вася, є слово, дати пошіть нам. Вася ломить. Я кажу, Вася ломить. Нічого такого не трапилось. Люди просять позачергову сесію. Не сяде телефон. Позачергову сесію, щоб проголосували за недовіру Порошенка. А вони бикують. Телефон не сяде, є павербанк надіжний. Все продумано. Тут просять частіше говорити, значить буду говорити. Після вчора на покладанні вінків, ні, вчора. Вчора. Громада висунула вимоги, щоб була негайно призначена термінова позачергова сесія, де мало бути перше питання проголосоване або не проголосоване недовіру Порошенку. Ось бачимо, що з цього вийшло. Місцева влада забила повний болт на громаду. Отрив от розклад. Горіло тільки що, толкалися, добре, що не билися, бо немає з чим битися, не треба нам того. А? Начальнику похрепало дали. Начальнику йомусь похрепало дали, так? Да? Да, начальника, коротше, якогось там обтерпали. Тут мені говорять. Так вот і руліть, так кажіть, що то, я прийшов в гості ну, до ні, вас. Ні, ну, я розумію, ну, варіант з
зробили свою роботу чи ні? Ні, так, звісно, що зробилися. Що вони там кажуть? Дивіться, є варіант, що ми їх напрягаємо, що вони будуть жити. Щоб я бувати, ми можемо прийти через 2 години. Ми можемо прийти, прийдемо через 2 години. Ну так говори, звісно. Я їм кажу, ні, прийдемо рано. Ви будете тут жити, ці міліціонери, їх захищати. Ну, Слідуючий крок наш був через годину заблокувати адміністрацію президента, вкласти колодичу, ланце, усе є. Думаю, що ми тепер тут не прорвемо. Не президента, а адміністрацію. Ой, я вибачаюся. Да. Адміністрацію президента, но раз адміністрацію району. Все хорошо. Значить, це, ну так тут чекаємо, да? Ні, ну радимося. Зараз радимося, да, щоб ми випрошили. Це Закарпаття, Тячево. Тут вчора на покладанні вінків Небесній Сотні громада висунула вимогу місцевій владі, щоб була скликана позачергова сесія, де мало бути питання, відставка Порошенка. Недовіра Порошенка, вибачаюся. Ну от бачимо, що сьогодні вийшло з того. Коротше, в даному випадку попередження скати згорі, там йдуть переговори, слідуючий крок, хлопці запланували тут замкнути адміністрацію, не знаю, чи воно з того вийде. Подивимося. Все погоріло, бачимо сад наших шин. Що ти? Хто ти такий був у саді у рештокові? Там, де стоїть горі. Не бачу. А там горі в галстуку, в синій сорочці, бо у саді ведеш? Прямо. А він без бабус, розкапчена сорочка. Там. А, галстук. Там був позарядник. Хер ти. Хер я знаю, хто там. Та що той громада, блядь, місцева? Це Закарпаття Тячський. Ой, Закарпаття Тячево. В даному випадку чекаємо. Чекаємо. Там другий ультиматум чи що. Поступив, не знаю. Чекаємо. На щастя, тільки що міліція не допустила силових втручань між людьми. Єстественно, влада тітушок потягла. Це Закарпаття, Тячево. Закарпаття, Тячево. Вчора на покладанні вінків Небесній Сотні громада висунула вимогу, позачергова сесія і тема номер 1 – недовіра Порошенку.
На що влада просто проігнорувала, бачимо, чим це обернулося. Дальше горить. Люди під'їжджають і так, дивіться. Ну нехай буде петушки. Согласен. Петушки. Говорю постійно, ну, кожних там, допустим, що сталося. Ну, сталося що? Влада проігнорувала вчорашні вимоги народу. Брати позачергову сесію і перше те питання номер один – це недовіра Порошенку. От і бачимо, чим воно все обернулося. Влада забила, замість того петуш притягла сюди. І чуть не було між ними драки. На щастя, поліція нормально відреагувала. В даному випадку ми чекаємо якусь другу серію, побачимо. Так в Києві і сидять, а чому нас кличете? Приходьте туди! Там хлопці живуть перед Верховною Радою. Нам із Закарпаття довшковато, але ми все одно там досить довго і, можна сказати, постійно жили. А, там вода закінчила. Вода закінчила. Короче, в жарки, походу, вода кончилася, і вони вже йдуть геть. А тут огінь розгоряється обратно. Да, Дімич, Дімич, привіт. Отставка, да, ти правий. І суд над Баригом, блядь. І негайно. Хлопці тут троєнь радикально. Дуже сильно. Подивимося. Щоб потім не гарконіли, що ми щось вирізали, ні? Да. Значить, народ, розказую ще раз. Це все почалося з того, що вчора на покладення квіток Небесній Сотні люди висунули вимогу позачергова сесія. І питання номер один – це недовіра Порошенку. На що влада притяглася на підшук? І ось що воно вийшло. На щастя, міліція відреагувала нормально. На рахунок того, щоб драки не було. Ну, трошки вони йшли проти народу, бо хотіли погасити вогонь. Ну, не вдалося погасити, тому що нас тут досить багато. І ми всі люди в кінці. І вони теж. І вони теж, так що, от така ситуація. В Києві на Майдані вже були, ми звідти приїхали, ще лише вчора. Після чого вибираюся. Хуст, ми з вами, Хуст, приїжджайте до нас. Так, так вони дзвонять всі перезванюють. Іршава дзвонила, чи треба допомагати. Кажу, треба, всі газуйте сюди. Я не знаю. Там грязно. Зліва. А то перше це медрилі не буде. А де ваше? Бо у нього не бере друг. Я не знав. Ну, це у виноградові треба. Та то треба сядати, короче.
Правильно, щиро ми так вийшло, і хлопцями висунули вимоги, чекаємо. Хлопці приготувалися, замки мають, все, я апаратуру. Секунду. А де Рижик? А де Рижик? А Рижик де? О, стоїть там прямо. Рижик! Це не було погано. Дай мені телефон. Пряма. А? Да, да, да. Чекай, чекай, чекай. Друзі, пропаду на хвилини 3-4, потім опять включуся. На, знімай далі. Підставка її випробує. Не підставка. Це він Так, ми опять тут. Звук пропав. Є звук чи немає? Я просто не говорив. Ставте плюс, якщо є. Жека, ну, став щось. Ну, коротше, ще раз розказую. Чути мене чи не чути? Алло, хтось скаже, значить, розказую. Вчора на покладання квіток Небесній Сотні громада Тячева висунула вимогу, щоб сьогодні була зібрана негайно позачергова сесія депутатів місцевих. І було питання номер один – це недовіра Порошенку. На що громада замість зібрання сесії притягла всяких петушків. І бачимо, що бачимо. От так. На щастя, тільки що міліція зробила так, що немає ніякого силового втручання, ніхто ні з ким не б'ється. Але трошки скати погоріли, міліція хотіла просити, але народ не дав. Тут бачимо, о, як їм це вдарив. Ну, коротше, вийти, що вийдемо. Я забув, як у нас сина звати. Як у нас сина звати, хлопці? А, пожарно, пожарно, точно. Да, пожарно. І все. По пожарної походу мало майже всю воду кончила, бо тут бризкали вся гади перше. Ось такий розклад. Зараз чекаємо, там щось базарять, труть. Але хлопці настроєні жорстко, радикально. Побачимо. Так, да, не виступлять, кажуть, так, да, все. Хуст, не пишіть, що ви з нами, приїжджайте, підтримуйте хлопців. Мусор треба палити. Місто Тячів, Закарпаття.
Місто Тячів, Закарпаття. Вибачаюся. Ану. Не дуже, щоб було, може натягнути сюди, бо вони не пишуть, їм треба? Ну, не знаю. Ні, давай, давай. Вова нас тепер. Вова! Люди питаються, їхати сюди чи не їхати, я кажу, обов'язково. Їхати. Ми будемо стояти до послідня. Всі кони байдужі, підтримуйте. Ми стоїмо до послідня. І підвозять шин. Нам шорхон було тут. Все понятно. Доки вони надумаються зібрати. Хорошо. Ми почекаємо. Починаємо. Ветерани, волонтери, вставайте, помагайте. Ми вже забрали. Нас мало є. Зокрема. Зато ми такі, що ні в день не втікуть. Що там ззаду пише? Що там ззаду пише? О, отак, все. Туди в нас є доста, навіть тут слово є. Коли їм доста наїмся, навіть тут є. Все, сяди. Це не реклама, це просто доста Закарпаття. Це доста, все. Це доста, все. То лише великий Бриздянський район. Світлі, тячечка, молодець. Отак. Це Тячево, Закарпаття. Добрий день. Тячево, Закарпаття. Значить, почалася проблема вчора на покладанні вінків Небесній Сотні, де громада була. Ну, коротше, проблема почалася вчора на покладанні вінків. Громада просила владу, щоб була зібрана нова сесія. І на тій новій сесії було видвинуто лише питання, це недовіра Порошенку. На що влада, ну, не може в нас зібратися, вони збираються лише тоді, коли йде дерибан чогось. І ось що з того вийшло. Тут чекають, там якась вимога пішла номер два. Чекаємо, чекаємо і чекаємо, побачимо. Всі чекають. Так, а що ти? Так, зломіть, так що повторюсь, треба помотитися з дачем, бля. Це у нас Закарпаття, Тячів. Тячів, Закарпаття. Я не знаю, чому на Закарпаття, як ніколи не було активним, тепер воно саме активне в Україні, помітьте. Блокування кордонів, вибивання лісу, не вибивання, блокування, га? Вибивання южанів. Да, мозк парить южаніній і так далі. Зараз от таке, так що Україна досить бути терпілими, вставайте, вставайте, виходьте. Виходьте, надоїло все. Закарпаття ніколи в сепаратистів не бавилося, не пишіть дурницю. Сепаратисти. Сепаратисти у вас в голові, а їх вам навіяв Порошенко, хто так думає, хто так говорить. Нам просто надоїло, все. А то, що Закарпаття на схід їздить, 128 звідки влазять. Сепаратисти на сході тримають оборону.
позабули. Не треба дурницю молоти проти Закарпаття. Тема збору, значить, пише тут мені опять. Вчора на покладання квітків Небесній Сотні громада висунула вимогу, щоб сьогодні була скликана позачергова сесія. І тема лише одна – це недовіра Порошенку. Замість цього вони прикликалися петушок, петушки в кучу і чуть не було драки. Але, щастя, поліція зробила нормально, відреагувала. Люди спалили декілька шин, поліція хотіла почити, але люди не дали, людей було багато. Була толкучка трошки. Тут бачимо, пожар приїхала, яка тушила. Потім тої водосвіти, вже пожарників люди поляли, обіляли. І стоїмо далі. Де Беркут? Ні, то не Беркут. Беркут тут, а. Тому що то не Беркут, то Беркут. А то. Що, хто Беркут? А? Ні, так їх притягли. Це ж ужгородські тусують. А то ну, не є таких, таких драк мощних, то мирна акція. Бля. Так, Рижик, нас знімай, а я побіжу, побіжу швидко. Швидко побіжу у мужський кабінет. В середині. Та я біжу, біжу. Все. Може, що мусор нас це там щось таке пише, та кажи, що розкажи. Чекай, бо так раз інтернет тупить. А не інтернет. Тупить. Знаєш, мені вушити 3G. Так, може бути така якась машинка приїхати. Та то херня, то прибор. То навіть кабінеті включити і запізяти. На 100 метрів. Во! Або знаєш, можуть, банально один дзвонок на МТС. І вони там занижають уровень інтернету. І не треба. У них там кнопка, знаєш. Зараз стане з двома машинками. З двома антеннами. Я думаю, що не напряму на МТС. То в Києві навіть так роблять на комп'ютері і тут пропадає. Як на Майдані, ні? Знімай помалу щось. Знімаю, знімаю. Ну, бати, хлопцям помалі холодно та гріються. Ну так. Да. На мене в полярі стала беха. Сімка з двома антеннами. Не то, що не сидять, пропала телефон, всю бату зараз виключили самі. Та є така хуйня, що машини заглохли. Але то вже воєнні, блядь. СБУ мають такі апарати, блядь. Ми границю входили з такими андесами, тушки, блядь, двоє, в капюшонах. Тиньому? Да-да. Чим так майже сваляв у дитячій сторони, де не Но обстановка. Ну так. Дивіться, школьники інтересуються теж багато. Молоді патріоти. А що вони зробити? Вчихтися приблизно. Слышать? Добавити когось за, кіть у прямому ефірі ще да хтось починає дусити, типу, пропадати інтернет. Їм... Береш телефон? Так. І так, я опять тут, так що кому що цікаво, можете питатися. О, що? О, скоро визвали, не знаю наше.
А, ні, то вона десь проїжджає. Десь проїжджає. О, вибачаюся за матюк. Да, так, вибачаюся. Це просто емоційно так проскочило. Хоча, чесно вам признаюся, ледве ізбавився я від тих матюків. Ну так в Солові, ну а навчилися. На сходах поліція, а внутрі Беркут. А там внутрі Беркут, з Ужгорода. А? Є, там внутрі їх є, куча. Що? Вони наверху були вже до нашого приїзду. Вони наверху були до нашого приїзду вже, вчора, коли ми сиділи, спустилися. Значить, причина збору питаються. Вчора на покладанні вінків Небесні Сотні громада висунула владі ультиматум. Сьогодні зібратися, вимогу таку, не ультиматум, вимогу. Зібрати сьогодні позачергову сесію, щоб і питання номер один, лише єдине питання, це недовіра Порошенку. На що влада зібрала позачергову сесію тітушок, пітушок. І тільки що чуть не було драки, на щастя, поліція відреагувала. Згоріла куча колес. Зараз чекаємо, що буде далі. Люди настроєні радикально. Надоїло, коротше, кажуть, чекати, терпіти. Ну, Марія, що таке «де», я не знаю. А, «де», «Тячево». «Тячево» тут. «Тячево». Згідний, треба йти на Ужгород. Що? Ну, коротше, тепліше опять підкинули чуть, хоч так погріємося. Погодка така погановата. Я прискакав тоді в совідній майці, кофті. І в шортах. Так, потішу в шортах. Ні, це у Тячеві. Так що під'їжджайте в Тячево, хлопці вас кличуть. Ааа, як тепло. Інтернет вже чуть почав глючити. Да, без матів на час неможливо. Ляна, повністю з вами згідний. Це місто Тячів, Закарпаття. Яка почуда, так пече файно. Да, так пече. Хоч не буде, я ще принесу. Мало на грі. Так, Порошенка гень, да. Надоїло. Кірпілами жити. А? Я забрав весь інтернет, все. Я бос. Досто вам давати інтернету. Я тепер Порошенко, все. Так, да, по всім городам. По всім городам було б давно нормально, був би порядок. Був би порядок. Так що всі чекаємо. Значить, розказую ще раз. Вчора на покладанні вінків в Тячеві громада висунула вимогу, щоб була сьогодні негайно скликана позачергова сесія. І питання номер один – це недовіра Порошенку. Ми бачимо, що з цього вийшло. На щастя, поліція не дала фізичних сутичок між людьми. Згоріло трошки скатів. Поліція хотіла завдяки вон тим пожарникам погасити, люди не дали. Чекаємо продовження, там йдуть якісь переговори. Що? Ні, не можу. Роботою, ні.
люди дивляться. Така, що пряма трансляція? Так, да, пряма. А? Дивляться мої, як іде. Ну все, чекай, чекай, чекай. Ото, то мій друг, друг і... І родич. І родич, і родич, Саша. Немає ні одного телебачення, нічого немає. Тут лише ми можемо показувати, все. Ну, якщо так думати, на жаль, нічого з цього не буде, як написав Коля. Тоді в мене те питання, на що обнімаєшся з красивою дівчиною? Адже нічого з того не буде. Все одно поїдеш на заробітки, вона залишиться тут, якщо владу не поміняти. Так що перестань писати дурницю, приходи сюди, до нас. Щоб твоя дівчина жила з тобою, з якою ти обнімаєшся, а не з кимось, поки ти на заробітках. Перто чекаємо, зранку вже вони нам не повірили, що люди будуть робити отаку, тут була купа скатів. 3 години ультиматуму пройшло, скати згоріли. Там другі ультиматуми висунули. Це будемо сидіти там, поки вони не опомняться. Ну так громада вирішила. Побачимо, чим воно обернеться. Люди трошки порозходилися кофе пити, поки йдуть перемовини. Зараз буде оп'ять. Да, на жаль, Порошенко не може наїстись грошей. А? Ну, козліна. Одно. О, включилися, є, включилися, да. Є, пустило мене. Стрінь працює, але... Nume narodu. Nume kosmonauta. Порошенко магазин блокує. Порошенко магазин блокує. Видите? Хоче же Порошен. Яка машина? Може Беркут приїхав на такій машині? Коротше, гріємося той. І так, для тих, хто лише... Блін, опять ніч. Ну, повісь. Так, коротше, а їдете на депутат, коли вони просують, та й вони мотав сесію збирати, що вам піздить, а? Нам депутат не треба скликатися. Нахуй. Ні, відкрит, є. Є інтернет. Коротше, друзі, пропадаю постійно, бо не знаю, чого він почав зависати, сильно мій телефончик. Ні, та не треба дерева, ще не куча. Це просто не є смисл тут ще не палити. А, де ще поносять хлопці. Прожу, бо воно горіло. Да, з пожарниками вирішили по 2 палити. Ну, все. Коротше, погода в Україні, ясно з проясненнями, вже видимо, наш прапор, блядь. Все. А?
А, в Тячеві, да, в Тячеві, в Тячеві. Помахайте, во, в тячевські пацани. Ну, коротше, чекаємо, не здивимо, бігаємо серію номер 2. Значить, розказую, що було. Вчора на покладанні віків громада Тячева в Закарпатті висунула вимогу, щоб була скликана сьогодні негайно позачергова сесія, і тема номер 1, і більше ніякої недовіра Порошенку. Але замість скликання сесії вони скликали всяких петушків, і були тут движення, чуть ли не силові, на щастя, поліція відреагувала нормально, там все в беркутах внутрі. Поліція хотіла тут погасити, бачите, вони тут бігали. Там є у нас пожарка, яка теж бігала, люди не дали погасити. Була велика куча, ну по попілу видно, тут була велика куча шин. Зараз просто горить. І каємо. Там висунуто громадою тяче друга вимога. Чекаємо, зачекаємо, що буде далі. Інтернет якийсь поганий став, був кращий тільки що. Ну, отакий розклад. Тільки що було драки. В передньому відео моєму подивитися, тільки що було толкання тут досить такі серйозні. З поліцією, з народом. Потім пожарників помили люди їхнім же шлангом, і вони там стоять. Ну, той у нас такий огинь маленький. От, блін, підвисає. Ну, я розумію, дивіться, ми то держимося, виходіть по всій Україні, робіть щось. Щось чомусь в останні два роки лише Закарпаття саме активне. У всіх видах діяльності. Виходіть з дому, підтримуйте нас. Ну, скільки людей зібралось, скільки зібралось. Головне, що всі не бояться і стоять. Наша нам сіру масу диванників, які сидять вдома, а прийдуть сюди, тупо щось жаться. Чи що? Що там? А, ще склади несуть. Ні, просто з боку складуй. Ні. З боку складуйте, не кидайте. Підготовку робимо, да. Люди підвозять скати. Люди двіжують. Так, да, складуйте з боку, не кидайте, не треба. В ожиданні, в чеканні, в нетерпеливому поліція і громада Тячева. Люди дзвонюються, люди із других сіл сюди під'їжджають, приближніх. Головне, щоб не допустити тут чужих людей, щоб не було таких слов, як тітушка тут. Не треба тут драк. У нас Закарпаття мирне, ніяким сепаратизмом тут і не пахне. Ну так шин, я знаю, поки що є, хлопці підвозять. Тут вже не те шини палити, то що ні атаки, ні драки. Це просто, щоб вони вспомнили, як до влади приповзли. Добрий день. Ми вас знайдемо. А що, як Тереса? Ти білий. Пішли красно говорив. Зарплатню принесли, поліція принесла. Слухайте, ви мені розкажіть, що ви куди діла? Блін, інтернет якось непонятно як. Прийшов їм до поліцейської, інтернет завис. Все, коротше, щось проблема з інтернетом. Що є? Да, проблема щось з інтернетом, вже підвисає. Та, навірно, багато тут вже стоять та тикають. Так що, хто ближе, приїжджайте. О, нормальний інтернет пішов.
Тоже заходите, вы знаете, не дать купить. О, є. То Закарпатська область, Тячево. Тячево. Ну, диму много, толку ж ніякого, але це перше попередження тячівські тут зробили. Була толкучка з міліцією, досить серйозна. А потім якісь зальотні з'явилися, от там міліція розтягувала, чуть драк не було мощних тут. А тепер чекаємо, місцева громада висунула другі вимоги якісь там, я не знаю, чекаємо. От і все. Ну терпіти не можна більше цього безладдя. Ми всі бомжуємо тихенько. І там, що поліція клеїть понти, що в них там зарплата по 8 тисяч гривень, за яку вони йшли. Так я вам скажу, що 2 тисячі гривень набагато більшу ціну колись мали, коли долар був по 4,50. А тепер ваша зарплатка, якщо стане долар 35-40, будьте піщати разом з нами. Ну, це поліція, якщо дивиться. Так, да, так повинно бути в кожному районі. І тоді ми би без усякої дурниці перевернули все, як має бути. Там у них ніхто не гасить. О, знову включилися. Кого, що цікаво, пишіть, поки спокійно. Зможу прочитати і зможу вам відповісти. Ваша вода. Ні, не хочу, дякую. Ні, ні. Що, що? Да, пожарники всіх гостили водою. Значить, розказую ще раз, що було. Ну, плаца 3800. То ми виходи з нами, ставай. Залюбимо ту плацу Порошенкові в чоло, то і все. Значить, розказую ще раз, щоб ви розумілися. Вчора на покладанні вінків громада Тячева в Закарпатті висунула владі вимогу сьогодні зібрати термінову сесію позачергову. Тема номер один і більше ніякої – це недовіра Порошенку. Замість цього влада зібрала всяку пітушню, тільки щоб стички трошки, на щастя, поліція відреагувала нормально. І була тут куча коліс. Це було перше попередження. Ну, коротше, дивимося. Порошенко безпілотника прислав. Наблюдає зверху за нами, що ми робимо в Закарпатті. Сепаратизму немає ніякого. Нам не треба ніякої війни, нам не треба нічого. Ніхто нікуди не хоче відокремлюватись. Ми за Україну. Але проти Порошенка. Ну і, звісно ж, Южаніна. Южаніна, ти мене допекла, блядь, своїм розмитненням. І пішли його, коротше, нахуй. Я принципово не буду їздити на ваші круги, а зупинити мою машину, спалю отак от. І хочу видіти того мусора, який, блядь, буде забирати тот хлам. Коротше, постійно вибиває, я не знаю чому. Ні, це Стас, не в тебе одного висить, то в мене підвисає. Тільки що, ну там подивиться попереднє, у мене на сторінці буде відео, де було толкучки, де було то все. Нічого такого підвисання не було. До тепер почало, я не знаю, чи барани тут інтернет так той у нас. От і все. Коротше, люди підходять. Зась Порошенку безпілотник літать. Да, Порошенко загнав безпілотника. Безпілотник. Да, давай ПЗРК, трісь, блядь.
рогатку. Рогатку треба, так. Да. Не я рогатки. Принесили ж рогатку. Люди приносили пару шин. Смисл не є шини тут палити, це просто вже гріємося. Бо шини були як перше попередження. Адже перший ультиматум ставили 3 години, якщо вони не опомняться, не зберуть сесію, буде горіти шини. Шини горять, там вже висунули друге попередження. Не хпаюся до них, тому що це місцеві, я їх просто підтримую, бо вони молодці. Все. Ну, всі спокійно стоять, там бачимо поліцію. Так, погасили такими усіллями, але нас це не цікавить, ми вже чекаємо серію номер 2. Нам народу, вас захищати, я теж захищаю. Да, да, да. Там бувають граблять і так далі. Рома, я ти ще раз кажу, йди по згори церква і фара. Що так вишає? Ходіть, це наші гроші. Знімайте їх, діточки, у Фейсбук гладайте всі ходики. Може, хоч в нашої вулиці є. А ти прямий такий лупиш? О, знімайте, жіночко, знімайте, викладайте їх у Фейсбук. Це умніки. Цих у шлямах знімайте, о, космонавт. Що там? Що там? Файна каска ти казала. Я що не купив, я не впіску бою. А куди дали, браво? Купили? Купили. Вам уже в милиції може служити доку вся влада. Просто ви вже репутацію портили до самого покоління. Діти вас все будуть дивити, ваші смерть все будуть дивитися. Вони самі себе сміють. Ні, бо то, що зберіг діти знімають, будуть розказувати їхнім дітям. То все. І ми самому ганьба з себе. Це не 50-ті години, щоб на папір це фіксувало, та тепер це відкриває у архівах. Ганьба. Реально ганьба. Я думав, що ви якісь західні поліцейські з народом, а ви хуже ти. Хуже бумаги потолічте. А ти де був? Я і то, що дзвонив тушителям до сейв. До сейв? А хто тут до сейв? Я так і не поняв. Тобто відразу перший шланг тіг, а він тут із таким одорваним рукавом прибігать. А що він хоче? Та ні, чи ні хрена, далі його виперли, та він пішов, типу, а я що, ти хочеш, там стою. Вже третій раз на нього попадав. А я позирав, він тут шить, та що буду до нього. Ні, та це він то такого, зараз опять розпалять. Яким гонюка руки мастити, тому скадзу. Але попавить у нього, не? Ждем. Ні, це буде серія номер 2. Ти що там? Це ж... Паша, що люди кажуть? Так що люди кажуть? Люди... Нет ніякої поліції. Читати далі? Що люди кажуть? Скільки людей в інстаграмі слухають? 984 репосту. 980 перерепостолем було. Перерепосту... Та вся Україна веде, бардак. А всього-навсього треба було забрати сесію і голосувати. Все. А? Та й за того таки кипіш це начало. Вони не забрали? Ні. Навіть не збиралися. Що, що? З Франції прийшли, так. Французькі. Треба до вас так, там щось базарять, ідемо туди. А ну, пацани, пропускайте. Можна?
вибачайся. Просто, просто жебо зняти. Оцей харьок жирний порушував законодавство, якби він сьогодні запросив депутатів. Або ви, що хлопці, дайте мені не 3 години, дайте мені 5 годин. Ну, він прийшов сказати, буде то, що... Ніякого порушення не було. Просто, хлопці, ми вас розуміємо, ви на роботі. Ми тепер стояли, от я особисто 17-го, 17-го року стояв під Верховною Радою. Я думаю, що багато хлопців звідси туди їздили. Там стояло 1000, 10, 4, 7 різними темами. Перший день були сутички, через другий, на другий день хлопці з нами вже пили каву отакі. І от коли я з ними багато що, про що розмовляв, хлопці казали, нам теж це все надоїло. Я розумію вас, і ви маєте проблеми. Ви виконуєте свою роботу сьогодні. Але все одно ми зробимо слово. Павло Паша. Павло Паша. Ваше право добуватися цього. Дивіться, ви мені це розказуєте. Я теж не розповідаю. Я мушу тільки посадіста, я не політик. Воно на розпаяють. Я буду так само стояти з вами тут. Ззаді будуть другі люди стояти. І буду забезпечити правопорядок. Я там є зборна Закарпаття з 2002 року. Я вам можу підтвердити, ми разом були там, і людина дійсно, яка стоїть на захисті громадського порядку, розуміючи, що люди зібралися не просто поговорити, розуміючи наслідки, які могли виникнути, він звернувся до вас, ну, ідіть на якийсь компроміс. Він з свого боку, як керівник, Нам не дай Бог допустити. Просто ми маємо розуміти, українці, які нас видять по районах, ви маєте розуміти, міліція з вами. І якщо вони десь ідуть, чуть-чуть поштовхаються, от люди на роботі. Але керівника щоб всі такі. Бо не дай Бог. Я думаю, маємо до того компромісу дойти, що міліція, яку тут стоїть, те ж саме. Вони ваші сусіди, як так кажуть, земляки з цього регіону. І всі ми живемо у цій країні. І нам не варто зараз один з одним де сталкуватися і битися. То, що ми маємо донести, ви маєте, точніше, донести, не ми, свої требування до них, будь ласка, доносьте. Єдине, що вас прошу, законним шляхом, будемо тут стояти, і я буду разом з вами стояти, забезпечувати правопорядок, щоб ні ви не пострадали, ні хтось другий не пострадав. Але я підтримую те, що ви маєте добиватися своїх конституційних прав. Я буду стояти на тому стражі, так само, як працівники поліції. Ну, не буду допускати порушення. Півтора місяця в Ужгороді ми поставили мер, громадські активісти, і повідомили обласну і міську раду про те, що будемо проводити безстрокову цілодобову акцію до Нового року. Стоячи там, ми звернулися у тому повідомленні, що просимо забезпечити громадський порядок. І з свого боку ми будемо громадського порядку дотримувати. Ми прийшли не захоплювати нікого, а тільки інформувати людей про те, що відбувається на Грушевську перед Верховною Радою. Я знаю цих людей, вони до мене підійшли в Ужгороді. Ніяким чином, ні ми до них, ні вони до нас не мали ніяких претензій. Ми відстояли 40 днів. До того часу, поки в нас було повідомлено, у нас не виникало жодних питань, були навпаки одна співпраця. Значить, поки що міліція, я не можу сказати за всю Україну, але за людей, яких я знаю, з ким ми мали справу, вони розуміють усе, вони теж хочуть змін. І це проявляється не в тому, що людина зараз каже, що вони погані, не можуть це сказати, але вони виконують свій обов'язок так, як повинні виконувати. Слава Україні! Найдуть хлопці зняти бути. Так, хлопці знайдуть дому. Все. Ні, то, що має бути компроміс. Нема, то не було компромісу. Ну ви самі бачите, я 3 години. Якщо би ви... Я 3 години стояв. Дивіться, якщо би він, якщо він сказав, що через 3 дні, через 3 дні чи через 2 дні скличе сесію, розумієте, і ви б йшов на якийсь компроміс, сказав, хлопці, не можу, закон то все. Ви чули, що він зачитав? Він зачитав, ідіть ви нахер. У нас є закон. Вони кажуть, що він прийшов не по закону сюди. Ну, і я йому не можу наказати. Ну, та ми не просимо його, щоб по цьому наказували. Да. Ми вам теж не наказуємо. Але вони стають на ті самі граблі, які дав почолові Януковичу. Він теж казав, ні, нікуди не відступаємо. Воно до того йде. Вони стоять за вашими плечима, розумієте? Так завжди хтось стоять за вашими плечима. За вашими плечима вони стоять. Ми не стоїмо за вашими плечима. Ви не стоїте перед нами. Ви стоїте постійно, і поки ви я з вами завжди стою. Поки ви не перейдете хоча б на середину або відійдете, от доти будете продовжувати це стояти. Ми не можемо одійти туди або йти сюди. Накази. Не бити народ. Є реальна позиція. Моя позиція така, ніхто не має пострадати ні з цієї сторони, ні з тої сторони. Ніхто нікого не має робити насильницькі дії відносно вас і насильницькі дії відносно них.
Розумієте? Тобто вони мають красти далі ще. Буду дивитися, красти, ви будете захищати. Керівника повідомляють нам довіру. Вони далі будуть красти, але захищати руку. Мого товариша, хтось із правоохоронних правоохоронців ударив свідомо, сильно по обличчю. Є відео, визначуся, буду шукати. Хлопці, ми дуже просили не бити людей. Є одне діло, не давати. Наказ особисто, я сказав. Стояти, тримати, нікого не коїти. Розумієте? Щоб ніхто не постраждав. Встали, потіснили, потушили, зупинились, відійшли. Ні, та поліцію ударили. Якщо ми побачимо на відео, що він з-під тичка свідомо, спеціально ударив, будемо окремо розбиратися. Я не знав. А що, або не було друге? З вашої сторони аналогічно прошу, щоб було таке саме відношення до працівників ідім, поліції. Ідім, поговоримо самі, порадимо, що далі робити. Ну, зараз. Коротше, хлопці пішли порадитися, я дойду. Має маленько бути засекречено. Добрий день. Ото саме не перевершено. Час і слово. А пішли би до мосту, папочку, ти нормально було б. Чому? Все одно поліція вас дурить. Держава, дивіться, поліцію люди йшли, бо велика зарплата. Став великий долар, що зарплата? Дулька, а жити нам разом в кучі. Вже не один рік, подякувати був 17. А було отриматися, бо хочете майже на пензію. Та йдіть скорше, все одно пензії не буде. Да, і вам, і мені не буде нікому пензії. Патріотка своєї. Патріотка, я не спорю, але якщо діє закон. Коли закону не є, він не діє. Ні, так він може діяти, але закон не діє. Ви все попишете, а там бумажки зору. Не позиція питання. Лише огнетушитель тут так, да. Дайте бензин. Не кладіть колеса лише на друге. Та їх хватає, у нас усі недобрі. Європа снабжає нас. Там, бігучні мої, бо там за полемета там. Так, чекаємо серію номер 2. Хлопці тут радяться, що делать нам далі. Василю, ти чого не на тренуровці? Чепа. Ні, не хочу. А, ну булочку, звісно, дякую. Короче, походу, Василію, зараз будемо. Оу. Хто кричати буде? На, а. Репортери мусять бути на висоті. Отак. Пожарка стоїть. Чекаємо. Як поліція збереться, так і люди збираються. Да, на рахунок поліції тут вони трошки земні. Як вони земні в кожному регіоні? Просто нам треба робити по регіонах. В Києві звернуться, хто там кого знає? Ми в Києві губимося. А ти що зробив, щоб ми добилися щось? Я що маю зробити? Нам гидиш. Куча народу, який це все організував. Ні, ти участвував? Організатора той не є. Не є? Ні. А ти участвував в движеннях? В яких?
Ну, глядиш, тоді не говори дурницю, надень кепку на вуха, йди домов. А ми що не будемо робити зараз? Не спіши. Коротше, розділилися. Поліція з одного боку. Як коло вогника у піонерлагерю, видите? Люди тут советуються, що там будуть робити. Колокола б'ють вон церква там іззаді. Мало булочку їм, бо голоден. Не приймати ніякі дії. Движуха там рішає, ми не йду туди слухати, бо у прямому я. Слухають мене другі, Порошенко мусора. Поліція, звісно, не слухає, як і слухає, адекватно себе веде. Ти не йду. Дякую. Дякую за смішного. Зараз повернуся, трошки мушу від'їхати. О, є. Значить так, вся Україна бачила, що сьогодні тут було. Трошки треба пояснити початок, чого так. Вчора на викладанні вінків в одної людини, нашого патріота великого, накипіло, і він висказав всю правду, після чого були висунуті вимоги, щоб терміново була позачергова сесія. І питання номер один, саме болюче, це недовіра Порошенку. Ну що ми сьогодні побачили, як влада наплювала на нас і на всю громаду. Було висунуте попередження, якщо за три години вони не впомняться, згорять покришки, це для початку. Дякуючи поліції, вона відреагувала нормально, коли були якісь там стички із петушками всякими, тітушками-петушками, так можна сказати. Далі пожежники хотіли погасити вогнище, громада не дала. Зараз в даному випадку там в цій будівлі нікого немає, крім поліції. Що це означає? Треба буде нам з ними битися. Але ми не хочемо цього робити, тому що поліція така ж сама, як ми, проста громада. А тому ми вирішили, що сьогодні ми просто ідемо в друге місце, будемо думати із громадою, як виходити завтра з ситуації, бо продовження буде, бо акція розпочалася. Ми не будемо зараз морити ні поліцію, ні цю громаду, яка прийшла, а підготовимося і дуже слідкуйте, як, де і коли. І вся Україна, перестаньте бути, наконець-то, такими пасивними. Адже лише одне Закарпаття за останні 4 роки саме активне. Такого не було в житті. Скільки нам можна їздити підтримувати вас в Київ? Київляни, вас що, мало там? Регіони, другі, Львов, ви що, не можете зробити те ж саме, що Закарпаття, Франківськ, Луцьк? В чому діло? Коли нам говорять, що тут іде сепаратизм, про який сепаратизм може бути мова? Коли наша 128-ма воює на сході, і ми з Закарпаття возимо трава. От так, коротко, ясно. Ще доповнять мене друзі наші. А там вже наше доповнення. Одне, що скажу, нема тут ніякої політики, тут всі громадські активісти, небайдужі люди, волонтери і ветерани Збройних сил України. А тепер ще час, нема смисла виснажувати людей. Ми зберемося, порадимося і куди ти бачиш? Я вам скажу, що ми будемо робити далі. Після того, що тут було, вони вже потирають свої жопи. Але ми на цьому не зупинимося, кожен депутат трясіться, як пацкань у себе трясся в кабінеті, не в кабінеті, а на той сервіс, коли я був з ним, і на другому містах собака все-таки пішла до Южаніної. Кожного з них треба брати за шквари і нехай відповідають за те, що вони обіцяли кожному з нас, коли йшли на вибори.
Ми потрібно починаємо. Далі слідкуйте за нами і вистрілюємо у різних точках Закарпатської області. Всім дякуємо за підтримку, всім дякуємо за коментарі. Прекрасні коментарі. Продовження буде. Слава Україні! Слава! Отак. Да. І так, дорогі друзі. Дорогі друзі, значить, мото та з нашого банду Стячева із Закарпаття. Трошки порадилися. І що ми рішили? Що ми рішили? Значить, ми рішили слідуюче. Давай, Ванька. Пройшло 2 дні. Сьогодні не тільки ми, а й вся Україна завдяки нашим подіям переконалася, що ця злочинна банда не збирається просто так здавати свою позицію. Не роблять то, що робив Янукович. Нараз. Завтра зранку ми продовжуємо нашу боротьбу. Закликаємо усіх громадських активістів, всім, кому не байдужа доля України, підніматися у своїх Банька, районах, голосіше, говори. У своїх селищних радах, у своїх обласних радах і долучатися до цієї боротьби. Через рік у нас країни не буде. Зранку повідомимо, що будемо робити далі. Ми від своїх намірів позбутися злочинця президента, вигнати його з країни, або закрити його ще краще в тюрму, або навіть повісити, ми не відмовимося. Буде 10 днів, 50 днів. Ану, чекай, не чути. Ану, чути поставте, бо плюсики чи що там, бо не розуміються. Половину пишуть, не слышно. Не слышно. А тепер так. Так, чути. Народ. Мало голосніше. Все, так, пішли. Ще раз. Сьогоднішні події показали всій Україні. Ті злочинці від влади не будуть відступати за власним бажанням. Жодного вимоги вони сьогодні не виконали. Боротьба тільки починається. Піднімайтеся по своїх районних центрах, по обласних центрах у Києві. Я думаю, що декілька днів і ми можемо закінчити з цими паскудами остаточно. Слава Україні! Герої! Ще Сташка ще додати. Я ще хочу додати від себе, хочу попросити усіх небайдужих приїхати в 11 годин, так як ми сьогодні зібралися. Ми зберемося о 9, на 9 годин сил нам достатньо. Бажаючим допомогти в 11 годин, по максимуму приїжджайте, щоб ми добили цю банду хоча б тут у нас у районі. Перше. Приходьте до нас. Усі небайдужі, кому небайдужа доля нашої країни, ми маємо захистити наших дітей, наших мам, наших батьків і нашу рідну землю Україну. Слава Україні! Героям слава! Так, значить, чекайте на підтримку. Там багато писало, чи багато нас підтримує в нашому городі. Значить, скільки підтримує, стільки підтримує. І не в городі, Закарпаття, все єдино. Люди з других городків, вставайте і приїжджайте. Іскра пішла в Тячеві, значить маємо додивитися в Тячеві. Потім поїдемо по різних городах. Тому що ми бачимо, що багато хто присався до кормушки тої, одорвати не може. Там є всякі тітушні, яким просто добре, їх мільйони. Нам треба то порвати і все. Треба збратися в кучу. Завтра пацани в 9 йдуть в адміністрацію. Вимога в них лише одна, така як була вчора. Негайна сесія і недовіра Порошенку в голосуванні. Все. Отак от коротко ясно. Чи маєте шанс якісь питання задати, поки ми тут? Звісно, можу. Треба так робити в кожному центрі. Все правильно. Але починати вже, іскра пішла тут, значить йти сюди. З вас все починається. Звісно, з нас. Лише ми. І не видати тут ніякого мажорного дітвака, і не видати тут ніякого блатного, якогось там провладного, який там на кріслові теплому сидить. От так-то. Коротше, все. Завтра вас чекаємо. То так повіли хлопці, бо я ж зальотний, я теж їх підтримував.
Все. Ви де зараз? Зараз ми в кафе. Ми в кафе. Цьому були всі парадні, до побачення. До кожному центру. Все правильно. Але починати вже, якщо пішла тут, значить йти сюди. З вас все починається. Конечно, з нас. Лише ми. І не видати тут ніякого мажорного дітвака, і не видати тут ніякого блатного, якогось там провладного, який там на кріслі в теплому сидить. От так. Коротше, все. Завтра вас чекаємо. То так повіли хлопці, бо я ж зальотний, я теж їх підтримую. Все. Дороже. Ви де зараз? Зараз ми в кафе. Ми в кафе. Все, ми були всі парадні, до побачення. Так, есть. Итак, доброго дня всім. Ну, поки що, не знаю. Итак, всім доброго дня. Виходжу зараз в ефір. Хочу прояснити ситуацію трошки вчорашню потячеву. Зараз настільки накал кругом тростей, що люди трошки попуталися, не люди, а наша влада і всі зверху. Ну, я не знаю, як це пояснити. Не я організатор. Там організаторів немає. Це проста громада. Я сам з Великого Березного, а це Тяч. Це від мене в сторону 150 кілометрів. Але це мої друзі, з якими ми постійно стукали до нашої влади перед Верховною Радою. Надалі, я їх буду підтримувати, тому що вони в даному випадку праві. І те, що мені говорять, треба наші питання рішати у Верховній Раді, так в мене питання буде до Верховної Ради. Чому 7 вересня, коли ми прийшли часто махати папоцями Євросилу по розмитненню, вони нас побили з Беркутом? І чому постійно нас присилають міліцію? Чому Верховна Рада не хоче з нами общатися? Ті ж самі питання я давав Геннадію Геннадійовичу Москалю, що якщо ви тут голова, то скажіть нам, будь ласка, вихід ситуації, адже постійно ходити і получати по голові нам не прикольно. То, що сталося вчора в Тячеві, це просто у хлопців накипіло. І вони сказали чисту правду, показали. Секундочку. І вони показали, як треба робити, як треба говорити. Це їхня думка, їхнє мислення, я їх підтримую в цьому, тому що вже пішов край. Значить, що далі? Тільки що вони мені дзвонили. Яка ситуація по Тячеву? Просили туди не їхати нікого. Чому? Тому що там хівновники, які вчора затіяли драку на сходах, що міліція розтягувала, роблять зараз мітинг такий тітушок. І дуже багато поліції, щоб не було там ніякого взриву бунта, половину хлопців тих їдуть сюди в Ужгород. Через 2 години, орієнтовно в час дня, вони будуть тут. І просять всіх закарпатських, яких підтримують, всіх, хто їх підтримує, під'їжджати під адміністрацію. Вони сьогодні будуть робити тут віче. Отам і будемо рішати питання. Ще раз всім кажу. Я не є організатор, це просто мої друзі. Я задню не дам. Друзі для мене це є перше. Правильні друзі. Все. Отака в мене думка. А те, що хлопці просили передати, я зробив. Вони в дорозі. Вони в копанні на перевалі вже. Вони за 1.5 години будуть тут. В орієнтовно в час дня збор. Напротив адміністрації, на віче, як будемо жити далі. Дякую всім за увагу. І от, давайте питання якісь. Головне, щоб мадяри фігньов не почали страдати. Я думаю, що мадяри фігньов не почали страдати, тому що мадяри дружелюбні, як і ми, які допомагають нам, які дають нашим закарпатським гроші безвозвратно, які сюди вакцину привели, дали нам, щоб наших дітей, вони за нас. Їм не треба війну, їм не треба нічого. Не треба сюди бути мадяр. Тут
нас порозуміння з Верховною Радою. Все. Просто непорозуміння з Верховною Радою. Все добре, ще раз кажу. Хлопці з Тячева їдуть сюди, щоб в Тячеві не було ніякої спешки. Адже ніхто на сесію в Ужгород, на Закарпаття, на обласну, з Тячева не приїхав. Вони збирають мітинг Петушні в Тячеві. Зараз там багато міліції, і тому хлопці з Тячева виїхали, щоб там не було взриву. Віче ми зробимо через 2 години тут, напротив адміністрації. Орієнтировочно час 1:30. Дякую всім за увагу. Приїжджайте. Підтримуйте себе. Любіть це, любіть ваших дітей. Щасливо. До зустрічі. Ще раз спробую вийти на прямий ефір. Вибачайте, зв'язок поганий. Їдемо. Ми хлопці, які вчора були причетні до тих подій, які відбувалися на Закарпатті. У місті Тячів. Хто ми? Ми звичайні українці, такі як ви. Просто такі, яких трошки більше дістало цей всій бардак, який відбувається в нашій країні. Почалося все з тої події, яку ви всі бачили, коли після покладання місцевою владою, тими злочинцями, представниками президента квітів до пам'ятника Небесної, людина не витримала. Ось він. Володимир, звичайна людина, не публічна, не належить ні до яких політичних сил. Хочу сказати? Я хочу сказати. Шановні українці, хочу звернутися до вас і у першу чергу подякувати вам за ці всі теплі слова, але це іще не все головне. Головне те, щоб ви порозуміли, те, що ми почали вчора, дуже важко воно все продвигається. Для того, щоб ми досягли якоїсь мети, вам всім просто-напросто треба встати і помогти нам зробити, добити цю всю злочинну владу. Ми не є якісь супермени, що зараз прийдемо і всіх поб'ємо. Проти нас прислали 1000 міліціонерів, беркутівці там вони, я не знаю, хто там вони є. Зібрали тітушковий майдан, класичний варіант. Це все, що починалося в 2014 році. У 2014 році ми робили те саме, що робили вчора. З Майдана я прийшов героєм. Після чого ми почали робити те, за що стояв Майдан у нас в районі. Ми зібрали 50 чоловік, пройшлися по всіх корупціонерах, заставили підписати за півдня. Ну, небагато, 8 чоловік написали заяву на звільнення. Проти нас об'єдналися усі регіонали бувші. Після чого, через якийсь час, ми почали війну з бандитами. Теж така сама ситуація, не витримали. Наркотики, це все. Вони всі на теперішній час об'єдналися проти нас. Я не буду оправдовуватися. Хто я такий, що я такий, розумієте? Я хочу змінити цю державу, змінити її в першу чергу для своїх дітей. У мене 3 дітей, прекрасна сім'я, жінка, у мене є ресторан, у мене є свій бізнес. Я не готовий для цього всього, що на мене тепер впало. Але я їм терпіти вже не хочу. Ми летимо тепер просто-напросто летимо в Ужгород, тому що ми думали зробити щось. Продовжити це, що ми зробили в Тячеві, але вони там зібрали проти нас тітушковий майдан. Ми розуміємо, ми маємо досвід, чим це все закінчиться. Вони спровокують бійку і заберуть нас туди. Якщо проти нас прислали в Тячево, в мале місце, 1000 міліціонерів, стільки, скільки збирають у Києві, ми їдемо тепер в Ужгород. Я закликаю всіх людей, яких це все дістало, їхати в Ужгород. Ми заходимо, якщо ми встигаємо, заходимо, тепер якраз і проходить засідання Ради, і говоримо їм те, що маємо їм сказати. Відставка Порошенка. Цей бандит має піти геть звідси. Я не Парасюк, от просто-напросто тепер сказав тими словами, я не є Парасюк, мені цієї всієї слави не треба. Я просто хочу займатися бізнесом, хочу жити в нормальній державі.
Якщо вам не байдуже ця вся фігня, що тепер робиться у нашій державі, вставайте, допомагайте нам, ми не зупиняємося. Якщо ми зараз підіймемо цих усіх людей, я готовий їхати на Київ. Зараз я вже додому не йду, я на ресторан поставив колодицю, я це не залишу, я не відступлю. Мають мене вбити, нехай мене вбивають, але я назад не дам. До побачення. Дякую. У Фейсбуку і у мене на сторінці, де я поширюю ці всі пости, дуже багато запитань, хто ця людина, звідки він взявся, там дуже класно, багатих там теплих слів. Хочу вам пояснити, людина не публічна, людина не переслідує ніяких особистих цілей, ніколи не буде депутатом навіть районної ради. Навіть немає свого аккаунта у Фейсбуку, бо воно йому то не потрібно. Я взагалі не публічна людина, розумієте, я не публічна, я принципово не хотів залізати, тому що в мене такий характер, мене достали ці всі бандити. Я розумів, що або я залізаю у цей Фейсбук, і у мене нема спокійного життя, я не хотів до після вчорашнього дня. Але я просто не витримав там. Розумієте, цю всю неправду я не міг стерпіти. Ми 3 роки їздили у Київ, 3 роки ми їздили у Київ на річниці Небесної Сотні. Ми думали кожен рік зробити там щось. Ми стояли 2-ю річницю, коли прийшли воєнні, коли все зрадили, прийшли до Порошенка. Порошенко, не знаю, там комусь пообіцяв, всі розійшлися. У 2-ю річницю прийшли, коли свобода то все розмила. Мені ні одні політики мені не цікаві. Я проста людина, мені від цього нічого не треба. Я вам ще раз повторюю, я хочу жити в нормальній державі. Де нема таких ублюдків, уродів. Цей ублюдок Порошенко, то я просто не можу його назвати, то є диявол, розумієте? Якщо в державі, у батько своєї нації йде війна, то він не має даже мозгів тих, щоб де не появляється, улибається. Ти маєш плакати, собака, ти нещасна. Війна в державі, вбивають дітей твоїх, а воно жирує довольно, воно в шоколаді, а ми всі будемо рабами. Люди тікають із нашої держави, повністю тікають із нашої держави, розумієте? Або ви встанете, або забудьте, на десятки років це все. Добре, додати до того, що було, нема чого, декілька слів про те, що ми плануємо робити. Ви мусите розуміти, що ми не стратеги, ми не якісь полководці, і мусимо діяти так, як нам інколи диктують умови влада, яка хоче себе зберегти на цих посадах. Сьогодні проти нас у Тячеві зібрали не тітушків, тому що брат емоційний, він називає речі, можливо, своїми іменами, але сьогодні зібрали... Ні, я сказав тітушковий Майдан. Добре, дивіться, зібрали людей, які працюють у державних підприємствах, лісових господарствах, зібрали людей, які працюють на селищних радах, люди мусять боротися за ту заробітну плату, яка в них залишається, вони приходять, але влада не розуміє, немає нічого вічного, вони діють, ті самі представники партії регіонів, які перемалювалися, вони діють тими самими методами, які вони діяли в 2013-2014 році. Вони не можуть зрозуміти, що це вже нічого їм не допоможе, люди дуже-дуже злі. У нас у Тячеві, от ми бачили дуже багато міліціонерів, працівників хлопців Національної гвардії, які стояли 17-10 на Грушевського біля Верховної Ради. Ми з першого дня знаходимося в таборі руху визволення України від зрадників і олігархів. Це громадська організація, яка об'єднала навколо себе патріотів, ветеранів війни. І там стільки міліціонерів, я не бачив, скільки сьогодні є у нас в нашому районі. Ми прийняли рішення не накаляти ситуацію. Появився наживо, появився прямо ефір. Добре, поганий зв'язок. Ключове. Наша мета, ціль остаточна, це відставка президента. Наша стратегія, як ми будемо працювати, ми будемо, вибачаємося, що ви інколи дуже сильно чекаєте на наші дії, але ми мусимо реагувати на те, що нам закидують. Міліція у Тячеві стільки, скільки я не бачив її в Києві. Ми виїхали до обласного центру, через годину будемо там. Закликаємо, просимо всіх людей, ну через півгодини ми вже будемо там. Хто має можливість підійти, підтримати нас, у нас є відповідні вимоги
які ми озвучимо там, і там будемо приймати рішення, що будемо робити. Так, виходжу в ефір. Площа Народна, місто Ужгород, перед обласною адміністрацією. Тільки що закінчилась сесія обласної ради. Ми приїхали, мали ще десь півгодини часу. На сесію нас не запустили категорично жодної людини, щоб ми мали можливість висловити позицію, пояснити обласним депутатам, які представляють в тому числі і наші інтереси, то, що ми хочемо зробити. Даю братові, він не має, повторюю ще раз, свого аккаунта, буде користуватися моїм, декілька слів. Ще останнє, ми хочемо повідомити вас, усіх українців, ми не будемо палити шини в один місяць біля своєї адміністрації. Ми приїхали в Ужгород, 20 чоловік, тих, які вчора зробили те, що ви бачили. Починали 20, закінчилося 50-60 чоловік, я їх не рахував. Сьогодні ми приїхали 20 чоловік сюди, ми тут стоїмо, будемо стояти там 2-3 години, будемо по ходу приймати рішення, як будемо діяти далі, але все залежить від того, наскільки суспільство, крім того, що підтримує нас у Фейсбуці добрими, привітними, класними словами, готово підніматися. Закарпаття – це не Тячівський район, це свідомі, хороші громадяни, ми не хочемо розкачувати ситуації, ми не хочемо військових переворотів, ми хочемо змусити президента піти у відставку. Даю слово брату. Нема чого додати, все було сказано, чекаємо людей. Дякую. Приходьте. Добре, хто чує, закарпатці, кому недалеко, підходьте сюди. І щоб було легше це все зробити, кому далеко до адміністрації, перед якою знаходимося ми, підходьте до своїх адміністрацій. У Дніпропетровській області, в Одеській, де хочете, приходьте. В селищних радах, ви не думайте, що це все зроблять тих 300-400 військових, які стоять перед Верховною Радою, чи це зробимо ми тут. Зробимо, якщо будемо всі разом, якщо розуміємо, що ця влада знищує, вбиває нашу країну. Все, дякую, до слідуючої зустрічі. Тітушками, маргіналами, я не знаю, що вже ви йому розказали. Секундочку, я ще не закінчив. Чи то все. Сьогодні у нього великі претензії, якщо хочете зберегти своє лице нормальної, порядної людини, розпорядження десь на протязі години, я вам не там, це не вимив, це нічого, я просто порада. На звільнення, то поміняйте собі поставте кого хочете другого. То людина сьогодні привезла, так само, як колись приводив Янукович, людей тих, що були тут, лісників, сьогодні є кожне лице тих людей зазнято, дуже-дуже з близької відстані, і люди, от у нас тепер дивляться тисячі українців і закарпатців, вони будуть бачити, що ті люди працюють у лісових господарствах, то все бюджетники із селищних рад, які прийшли підтримати, так само, як колись водив Янукович на свою підтримку, їхні там антиоригінальні мітинги. Та людина заслуговує на те, щоб його звільнили. А хочете, не хочете звільняти, то є ваша безпосередньо відповідальність. Хлопці, дивіться, коль ви вже тут, що вам мішає, я готов до любого приємного, неприємного розмови. Я вам, ну, не дивіться, ми з вами бачилися там у наметі. Був конструктив. Я вам запропонував вивчити ситуацію з Галом. Можете, не можете. Ви нічого не зробили. Ми заважали на день, коли була ялинка. Не заважали. Ми зробили, що могли. У вас є додаткові претензії, що ви тут немає. Ви виконали свої обіцянки, які ми вам обіцяли. Виконали. Все. І вчора ми обіцяли нашій районній владі, що виконаємо і. І ми їх теж виконали. І будемо далі виконувати. Далі, щоб обіцяти. Ми ніколи не обіцяємо те, що не можемо. Давайте я вам зайдемо туди. Ні, навіть я не зайду в вестибюль. Я не маю про що чути. Ну, я не хочу, щоб мене зараз. Є якась, відкритість, свобода слова. Та при чому тут свобода? Я зараз піду з вами говорити, то точно стану агентом. Та не ти один, всі грають ваші. Ну, я агент. О, ваша агент. Добре, хочете ще щось говорити, говоріть, я кажу, у нас до вас немає. Ви представник виконавчої ланки влади. Заберуть вас, поставлять ще гіршого, щоб нам доказати, що то все.
забере президент цього Демінчука, от то є вже ваша відповідальність. Та людина, яка вчора допустила то, розумієте, або ми маємо за то сісти в тюрму, або ви маєте його наказати, що ви робили. От то є наша відповідальність і ваша. Ну, ну зайдемо. Я ж, ну чого? Будете на пенсії, зайду до вас. Все, до побачення. А чому ви відмовляєтесь говорити для суспільного телебачення? Послухайте, ви прийшли своїми питаннями. Чого? У мене питань нема. У вас нема, то щасливої вам дороги. Я що вас тримаю тут? До вас є питання представників Тячівської громади. Ну ви чули, що в них нема питань. І що у вас ще є? Ще які питання у вас є? Ну, у вас буде відповідь на їхні вимоги? Які вимоги? Спитайте, які вимоги. Звільнення Демінчука. Дивіться, я звертаюся до вас як до журналіста. Наша можливість добитися позитивного результату – це відкритість преси. Будь ласка, приходьте і поводьтеся завжди. І хочу вас іменно цю вашу тепер поступок поставити у приклад всім журналістам України. Нехай всі приходять і задають так питання, як ви. І ще дуже буде важливо, як ви це все покажете. Що і не виріжете, да, не виріжете. Я показав сьогодні. Я розумію, що ефіри малі. Ви виставляєте в себе на своїх сторінках, у фейсбуках, цілком ті всі події. Дякую. Щодо звільнення Демінчука, що ви скажете? Відповісте. Ви ж прочитайте Конституцію, там написано, хто звільняє Демінчука. Президент України. Подання, а подання хто робить? Ніяк. Кабінет міністрів України. Напишіть заяву, що ви засуджуєте дії Демінчука і пропонуєте йому скласти свої повноваження за власним бажанням. Ні, якщо ви кажете, що не маєте, чи то не ваша прерогатива, і ви не маєте, знову ж таки, законного способу, давайте. Збережіть своє лице. Ну що, я своє лице ніде не загубив, якщо ви читали. І вчора, коли ви обізвали кіборгів агентами Кремля, ви теж його не загубили, не розібравшися в ситуації, хочете мене десь туди? Не бійся ніхто. Як не бійся? Людину, яка є героєм України, ви називаєте маргіналом сьогодні на всю Україну. Його діти, четверо дітей в школі, що їм розказують? Вчора вчителька розказувала, тато був тут, що ти герой, а сьогодні Геннадій Геннадійович, наш тато закарпатський, каже, що ти злочинець. Вчора, ну то що, як ні, нема відповідальності? Всі російські телеканали. Та при чому тут російські телеканали? Ну, а не показують? А чому наша влада доводить народ так, щоб потім народ повставав і щоб ті телеканали показували? Чого вони не зроблять так, щоб ми прочитали? Щоб ми тут нормально жили, по закону жили. Ну, я рахую так, якщо були там претензії до Демінчука. Та нема претензій, людина себе проявила, ну, так, він є керівник. Ви виділи ролик, де він заглядав із-під вікна, щоб сміялися, вся Україна сміється. Я не мав час дивитися ролик. Хочете, я вам скину, попрошу, чи не журналістів, то вони. Хочете, я вам дам ролик, де як поводив себе представник президента. Хочете? Я вам скину. Люди чекали на відповідь, а він так через вікно отак заглядав. Я вам дам, опублікуйте його, будь ласка. Не збираюсь дивитись. Значить, в мене є робота. Тільки приходила на ефір. А що в нас телебачення є, типа, своє, яке ви збираєтеся дивити? І таке, яке не збираєтеся? Ні, до них прийшов керівник новий і сказав. Ні, які у вас претензії до них нема ніякого. Та як, ні, ви кажете, що не збираєтеся дивитися? Їхній керівник сказав, щоб я владу на тисі більше ні одного представника влади не бачив. Так він сказав, Аласанія. Правильно сказав? Значить, туди ми і не ходимо. Як він хоче нас дивитися, чого ми будемо йти тут? Значить, і чого ми будемо роздавати інтерв'ю, якщо воно повирізає? Він сказав те, що піарите владу. Ну, послухайте, кого ви зараз піарите? Мене? Добре, вам ще нас треба. Ні, буде у вас якісь запитання, ми будемо тут. Дякую. Йдемо тут. Коротше, це прямий ефір. Все, будь ні слово, ми з вами ні. Ми тепер в Ужгороді. Все, ну що ми можемо говорити? Що не? Так ви не хочете говорити, ви хочете там говорити. Що некрасиво? Некрасиво було вчора. Чому було некрасиво? Тому що ми некрасиво зробили.
За вашої бездіяльності ми змусили течівчан. Нас дуже закликав мер міста, поважаємий мер міста. Закликав вас, хлопці, я вас прошу, Богом закликаю, не паліть скати, бо люди будуть дихати. Ми вам кажемо, ми будемо просити пробачення від усіх течівчан. Ми закинемо такий пост у Фейсбуці, що попросимо по 1 гривню скинутися на ваш рахунок, його, будь ласка, оприлюдніть, щоб возмістити ущерб той, який нанесений. Але ідіть туди і кажіть тим представникам влади, нехай не доводять до того суспільство, військових, волонтерів і тих усіх, щоб вони до того вдавалися. Скажіть, якщо були претензії до Демінчука? Немає, не було претензій. Ви до нього не приходили, я вам вже перше казав. Ну, чого ти не хочеш от дослухати, а ну, що не можна було прийти до мене? Ну, прийти і скільки сказати, разів що... я був у вас? Ви скільки тут років вже губернатор? Я жодного разу не був. Ви були один раз у нас у наметі. Ми конструктивно порозмовляли. Я навіть я, як ви знайшли, я не давав вам руку, ну коли ви виходили, зрозумівши, що ви налаштовані на конструктив, я з вами привітався і дав і подякував вам, що ви спробуєте вивчити ситуацію і вирішити її. Так? Ніяких дій. Ви не сказали нам, що ви будете це робити. Ви не сказали нам, що ви не будете цього робити. Ви нічого не зробили. Просто ви чекали нас у невіданні. Ви просто почали. Ви перегорнули ту сторінку у своєму житті і почали займатися своїми справами. Я щось неправду кажу. Ви казали, я вас повідомлю через декілька днів. Я вивчу ситуацію по галу, чи не зможу я цьому герою України чимось допомогти. Ну, але ж його відпустили. Добре, його відпустили ще до того, раз. Під той день. Це не має значення, це дискусія. Я не люблю вдаватися в дискусію. Ми втікаємо від наболілої. Ну, так ти ж сам бачив, що там... Я ще раз кажу, я много разів до вас ходив. Ні. І не збираюся ходити. Ні, я... Це твоє лічне право. Якщо була якась конфліктна ситуація, а це буває в кожному районі з главами адміністрації, приходять до мене делегації і кажуть, хлопці, ну мене не треба захищати, ніхто на мене не нападає. Хлопці, я вас захищаю. Значить, можна було прийти і сказати, що делегація зібралася, сказала, от у нас є конфлікт. Значить, там не той підбір кадрів, не той. Я не був тут 13 років. Значить, я отсюди уйшов у 2002 році. Я не був тут 13 років. За 13 років багато чого змінилося чи не змінилося. І в твоєму житті, і в моєму житті, і в будь-якому. Чи не так? Ну... Добре, ви сьогодні, ви натякаєте на що? Що ви не мали можливість розібратися в ситуації і людина там виконує обов'язки, представляє, не та, яка на це заслуговує, я правильно вас розумію чи ні? Ти розумієш, де починаються проблеми в сім'ї? Як ти думаєш, ну, угадай спершу? Я не буду з вами йти в сторону, ніякі сім'ї, ніякі медицини, ніякі релігії і ніякі сепаратичні. Настрої венгерські, ми не будемо тут розмовляти. Нічого про що я не хочу з вами такого говорити. Той рік був дуже тяжкий фінансовий, і ми сконцентрувалися, щоб... І про економіку теж я з вами говорити не хочу. Закінчити рік. Не хочу я говорити. Вчора були події. Що президент поїхав за 500 тисяч відпочивати. Такий був тяжкий рік. Дуже тяжкий. За той час, коли він там відпочивав, загинули десятки наших військових. Ви його представник. Шановний, я попросився на Різдво у адміністрації президента, і мене не відпустили. Значить, то до мене можете спитати, могли... коли мене нема на роботі, я і в суботу, і в неділю... А ви не могли поміняти фамілію і під чужою фамілією виїхати собі? Та нехай би то так було. Не міг. Як? Не міг. А приклад президента? Ну що я... Треба наслідувати. Ну, хлопці, президент вибирався, і ви, мабуть, за нього голосували. Знаєте, завжди відповідаю за свої слова. Не голосував. Голосував за Гриценка. Я за Гриценка. Дай 5. Ми однакові з тобою. Коротше. І мислями. А мені ганьба. Ти голосував, так? А мені ганьба. Не хочу відперфіарити, просто тоді не було інших кандидатів. Ну, я рахую так. Є проблема. Її можна рішити. Ну, сьогодні Росія хоче розшатати нас тут, як тільки може. Женщина, я вас дуже прошу. Рука Кремля, да, рука Кремля. Якщо поляки сюди аж приїхали палити офіс цього. Я знаю, що правильно кажете, що Росія хоче розшатати, ну, але чиїми руками вона розшатує? Ну, чим я... Обзивати кіборгів? Ну, чекай, хлопці.
розшатує руками влади, тому що влада нічого не робить, щоб щось змінилося в цій державі. Ну що полеміки? Ну той Кошик рішив проблеми всі в Україні? Чи рішив проблеми в Закарпатті? Ну, Геннадій, ще я вам раз офіційно заявляю, людина, яка вас поставила на цю посаду, злочинець, він продав Україну і він має піти, щоб, якщо не хоче, щоб його постигла участь у кращому випадку Януковича, а в гіршому нашого сусіда, Небіжчика чи Учета. Хлопці, на слідуючий рік будуть вибори. Президент. Ми будуть, ми бачили, як вибори роблять. Ну як роблять? Ну так ми видимо, які будуть вибори. Ви кажете каналу, який вам не зручні. Дає запитання, ні, що ви не хочете слухати. Надіж, канал мене не хотів. Вас влаштовує, як тепер прийшов, народ. Вас влаштовує, як тепер народ живе. Ні, не влаштовує. Влаштовує вас? Ні, не влаштовує. А що ви тут робите? Ну а що, ви тут робите? Як ми що ви на 74% дотаційні. Які дотаційні? Якщо ви можете, тікайте звідси у Москву. Тікайте звідси, якщо що не можете. Не займайте місце. Я родився тікайте в Україні. Звідси. Я родився. Всі посади тікайте. Живіть. Посади тікайте. Прийде нормальна людина. І зробить, зробить для людей. Звідки? Звідки? От покажи мені. Я вам наведу приклад. Покажи, як звідки? Зробити. Я вам покажу, що як зробити. Ну. Ставте любого, ми поставимо у Тячівському районі, поставимо любого голову адміністрації, нормального звідси хлопця, нормального хлопця, заберемо усі ці ті рила, кабани, ті всі, що ходили на Небесну Сотню. Розумієте, всі, від комуністів всі, що лишилися. Усьо повністю корупціонери. Повністю корупціонери, вони вас влаштовують. Ви з того всього маєте. Ви що ви маєте? Контрабанда. Я не знаю, що ну, ви маєте. Покажи мені. Я не знаю, що ви маєте. Де я чого маю? Ви їх тримаєте? Люди помирали, а ви їх тримаєте. За що ви їх тримаєте, ті жирні сили? Я вам... Для чого ви їх тримаєте? Секунду. Я вам задав питання того разу. Ви поназначали за вашими поданнями у у Тячівському районі людей, яких є мільйонні місячні оборотки бізнесменів, а він приходить на заробітну плату в 6-7 тисяч. Я вам сказав, що ця людина, от ви свідомо, ви знали, ви ж вивчали його справу. Ви що, вірили, що та людина прийшла робити змінювати країну? Що волонтер чи що? Що корупціонер? Чистої марки? Чому ви не поміняєте людей, не поставите людей, таких людей, нормальних, молодих людей, як, за кого стояв Майдан? Люди вмерли за те, щоб була нова влада. Нова влада, а ви усіх регіоналу терпите, поставилися там, тут із регіоналами у засоси, у засоси ходите. Ти не підходи, бо ми біжимо вперед, no. На місці стоїть. Розумієте? Ти нервуєшся, да. Дякую, я вам говорю на прикладі, на прикладі маленького міста. Ну всі корупціонери. Дякую, любого шукайте. Ви кого шукаєте? Так вам не треба нового. Вам треба сітку, щоб та вся сітка приносила вам прибуток. Який в мене є прибуток? Я не знаю, який у вас. А для чого ви тоді їх тримаєте? У вас є зацікавленість яка? Та зніміть їх. Зніміть їх тоді, всіх зніміть. Поставте по районах нормальних молодих людей. Поставте по районах нормальних молодих людей. Для чого ви держите всю ту команду? Регіоналу сте понакладали. Для чого мурга там полісовий є у вас? Для чого він? Ви прекрасно знаєте, ви були засновником того, щоб та людина стала ліс. Вона все розбомбила. Усе розбомбила. Люди засміли. Я вам буду говорити. Та люди тікають державою від вас. Вас люди, от принцип Чаушеску, ви будете завідувати. Розумієте Чаушеску? Розумієте, от лише після того всього буде порядок у нас. Бо треба вас за це наказати. Розумієте, вас треба наказати. Якщо доки не буде наказаність, то ви будете робити те, що ви робите. Розумієте? Давай. Перший раз, от перший можна раз треба... Сказати? Можете, звісно. Значить, я... Робив хоч одного дня при Януковичі? При чому Янковичу? Ви робите при Порошенкові, ви робите. Я вам про Януковича говорю. Ви при гіршому робите. Я був на Майдані з першого до останнього. І що? І чого ви зраджуєте Майдан? Чим я зраджую? Ви чого зраджуєте? Я лишив... Мені дуже легко з вами говорити, Геннадій. Коли почалося... Геннадій Геннадійович, мені дуже легко з вами говорити. Ви не маєте чимся захистити. Ви довели людей до ручки, люди бідні. Вам не шкода тих дітей, що вмирають? Та не йди ближе, ну не підходи ближе, бо я в сторону, так. Да. Ну, а звісно, що ви, а хто? Ну, у вас тут, в області, не таке саме твориться. Усе бидло, то всі свині, жирні свині, сидять на тих посадах, ви молодих не пускаєте спеціалістів. Вся сітка, котра у вас є, ви чітко знаєте, от там система робить, там система. Я не розумію, я сам лічно за один місяць би зробив порядок.
За один місяць я би сам лично зробив порядок. Я б усіх тих сволочів, усіх нафіг повиганяв і все, поставив нормальних молодих людей. Дивись. Усіх по лікарнях, так ви не знаєте, роди, я за лікарів дуже, дуже високої думки, розумієте, ви не зробили систему лікарів. Не вмішуйтеся, чекайте, ви зараз. Ви систему не зробили, лікар має мати достойну зарплату. Розумієте, я дотепер приходжу, лікар мені каже, що не треба нічого, а я хочу йому віддячити, то, що ми маємо мати дуже кваліфікованих до лікарів. Ви для них нічого не зробили, ви для вчителів нічого не зробили. Хто встановлює, якщо ми отримуємо, хлопці? Давайте, я не зробив. Я не хочу з вами взагалі говорити. Йдіть. Почекай. Якщо нема що сказати, вам нема що сказати. Мені нема що сказати. Я, коли почалася війна, я не просидів в парламенті, я пішов очолив військову цивільну адміністрацію на Луганськ. І то дає вам право. Що я? І то дає вам право тепер красти. І то дає вам право. Мені було все закрито, не надо ля-ля. Поїдь туди і спитай, чи ходили, шастали, то тепер. Ти де був? Де конкретно ти був? В Маріуполі був. А де Луганська, де Маріуполь? Я їздив по Луганську. Їздив, це знаєш, і що ви ходив. Там, якщо ви там були, це дає вам право тепер вбивати внутрі держави, вбивати цих людей. Ви вбиваєте націю нашу, послухай сюди. Люди вмирають, од нищити, розумієте, од нищити вмирають. Ви довели на всю медицину і на освіту ми отримуємо з державного бюджету субвенцію. Ми не фінансуємо освіту і медицину з обласного бюджету. Ти це можеш зрозуміти, економіку чи ні? Економіку я можу зробити. Заберіть корупціонерів, будь ласка. Заберіть корупціонерів. Сьогодні кажу, хлопці, сказав от Железняку Паше, кажу, прийдіть, сядемо і розберемося, де є у нас претензії. Ну ви ж не хочете, говорити ви не хочете, то не хочете, я такий, сякий, поганий і тому подібне. А що говорити? Починаємо так ви ще не говорили нічого. Ви довели, я довів. Ні, от ви представляєте, ви представляєте владу. Ви представляєте в області владу, ви представляєте президента. Чотири роки пройшло. Де є наша економіка? От я є виробничник. Все життя своє я є виробничник. 4 роки пройшло, ми чекаємо покращення умов. Так само ведення я чекаю. Так ви так не чекаєте, дивіться. Тут маю не стояти і я вам розказувати, а ви маєте казати, люди, йдіть сюди, я ваш губернатор, і я вас веду до того сраного президента. І кажімо йому, навіть він наконець-то вже щось міняє. Не міняє, на ІДГ. Та не треба, бо вони на ІДГ. Розумієш, їм вже достало. Сашка, їм солодко було того президента. Кому робити, не є з ким робити і не є для кого робити. Розумієте, не є для кого робити. Та він так кричав на Майдані, що він усе зміни, та коли прийшов до корита, бляха, і почав хлібати похлеще, як Янукович, його ти свині хлібають. Він кричав на Майдані. Після економіки йде. Та то все довели з держав, довели. Людям, кожна бабка вам скаже це правду. Кожна бабка вам скаже. Ваша влада вам скаже. Область ніколи не була самодостатньою. Так вставайте коло нас. Вставайте коло нас. Ні, чекайте секунду. Самодостатньо теж неправильно. Кулько ліса від нас крадуть і вивозять. Його і продавали. А там, де було... Чекайте. Ви коли прямі питання, ви починаєте уходити, вам не... Дивись, коли ми кричали, де ви були, коли я кричав, ліс від нас забрали, колись... Я тут був у 2002 році, у нас було управління лісового господарства. Янукович зробив, сказав, вертикаль треба зробити, Державне агентство лісових ресурсів. Воно нам не підкоряється. І я прийшов, Мурга вже був на посаді. Не треба подивитися, вийдіть в інтернет і подивитися. Ви з ним просто друзі, бо ви часто ходите. Ні, проблема в тому, що в даному випадку громадські активісти зловили багато краденого лісу. Ніхто в тюрмі не сидить. Давайте в історії чуть-чуть зайдемо. Ми говорили з землею, що сьогодні адміністрація, от приходять атошники, приходять другі. Де наша земля? Я кажу, хлопці, в адміністрації
даже грама земли нема, що землю всю забрали в Київ. Давайте так, Геннадій. Всю забрали. Давайте так, Геннадій, Геннадій. Давайте так. Ви не хочете. Я вас не буду бити. Я не боюся, що... Геннадій, Геннадій, дивіться. Я бачу, ви хочете дійсно. Ви от прийшло такий час, видите, що от дійсно пора щось робити. Ви, я віжу, ви зрозуміли. Тепер, ви, може, якраз тепер ви зрозуміли. От давайте так, ви кажете, ви самі не можете зробити. Ми закликаємо всіх активістів та з районів. Маса, дивіться, дивіться. Мас проблем, дивіться, Геннадій Іванович, дивіться, почнемо з Закарпаття. Лишили повноваження. Дивіться, я вам говорю пропозицію. Скликаємо всіх активістів з районів, бляха. Говоримо, яка ситуація у них. Усе роблять кадри. Познімаємо тих усіх жирних кабанів. Розумієте? І з посад. Ну вам то вигідно тепер буде. Ні, отих усіх, та у вас усі тут, розумієте, то все старняче. Злодіїв там много. Ну, злодіїв много. Да. Ви ж підвласні тому, ви можете то все. То ваша парафія, да? Ну, ваша робота. Міняємо, ви кажете, хлопці, давайте, от давайте допоможемо. Ми покажемо усім областям через місяць, що може зробити у області. Ви прислухаєте, ми беремо на себе відповідальність. Ми вам конкретно покажемо людей, треба забрати, котрі вам мішають робити, вам мішають робити. Забираємо усіх. Котрі портять ваше лице, вони опозорюють ваше лице. Заберемо. Дивіться. Заберемо. Тепер друге. Ми заберемо ті повноваження з Києва, які були забрані. Так давайте будемо просити разом. Ми заберемо? Ні, дивіться, нам більше нічого не треба, тільки кадрова політика. Забрати свиней від корита. Розумієте? Рвемо сітку корупційну, перестануть... А за що ми будемо шити? Ні, корупція. Я маю а корупція, що вам корупцію треба, чи що, якщо ми заберемо за що? Ми заберемо людей. Ми заберемо людей. Я не знаю. А заберемо ли ми ті повноваження, які дають гроші? Та я вам не говорю, поміняйте так. За що ми жити будемо? Людям то вже не цікаво. Хлопці, ви не хочете... Проблема вся в Києві. Звісно, в Києві. Очолюйте нас, ідімо в Київ. Проблема в Києві. Дивіться, маленьке питання. Найрайонна рада, ми попросили, найрайонна рада, раз проблема в Києві, най проголосує за ту проблему в Києві. Саня, нема, все, проїхали. Ну що проїхали? Ну що без полєв? Ну ви не хочете. Так нас не хочуть чути. Нас не хочуть чути. От на що ми сюди прийшли? Ну я глухий. Якби я вас не хотів чути, я би не вийшов. Ідіть, напишіть звернення, куди. Як призначається, знімається голова районної адміністрації? Хочете на зустріч, да? Ну, яким чином ви можете його зняти? Яким ви можете вплинути? Призначається за вашим поданням? Ні. Значить, у вас є до нього... Не за вашим. Мене особисто запрошували на першого заступника. Я кажу, мене не погодять москалька, я себе договорив. Кажу, ви такі розумні, бо я несу для вас за безпеку, і ви хочете мене тримати коло себе. Ну, я просто чого це говорю? Що тоді ви, ваше слово було вагоме, так? Так, я відказався категорично, то не моє. Тепер я кажу, ви що не маєте відношення для того, щоб зняти голову районної адміністрації? Так, але я все, для цього маю. Давайте, скільки вам треба для того часу? 40 хвилин, 50? Чекай. Що я напишу? Чистий листок бумаги? Чистий листок бумаги? Ми не говоримо за що все. Ну так викликайте. Подання, куди йде? Йде в кабінет міністра. У вас є свій сайт? Кабінет міністра. У вас свій сайт? Офіційний. На сайті через 40 хвилин подання на кабінет міністрів рекомендую звільнити за те, що вчора допустив безлад. Ні, ви хочете конструктиву, хочете розмовляти? Ну, що? За те, що біля себе, він себе обклав усіма такими жирними кабанами, розумієте, корупціонерами, от за то його звільніть. От нема в нас економіки, нема в нас економіки, нічого нема. От за що? А ну, послухайте. А чому ви не викладаєте це письменно? А що письменно? Телеканал нас показує, людей, журналісти. Ми не можемо, Геннадій Геннадійович. Схопили новину і побігали. Та не треба нам це. Ви маєте показати, що ви розумієте, що вчора відбулося в Тячковому районі. Є людина, яка повинна внести на це. Ми, я вам п'яче казав, ми з свого боку несемо відповідальність. Він допустив то все. Вийшов, він з вікна, я вам зараз через тису, якщо вони викладуть свою обіцянку, оприлюють. Я завжди кажу, хто би тут не стояв. А він дивився через вікно. Ви бачили, хочете щоб я колись повідати? Не ходив куди? Ні, так він дивився, у нас є відео. Ваша, скільки були? До вас претензій нема, при чому ну, так тут? Що, так... Він дивився через вікно, вчора ми це все бачили. Він сидів, як щур
з вікна дивився, що там буде, і збирав по телефону на сьогодні людей на свою підтримку. Я вже говорив за прикладом Януковича і його ставленників. Ви просто, якщо дійсно, ви дотепер не обманювали суспільство, громадськість, що ви відкрита людина, ви завжди йдете компроміси. Хочете пригасити ситуацію, яка ні я, ні ви не знаєте, до чого завтра може дойти. Ми того не знаємо. Але ви маєте можливість того зробити. Перший крок від вашого боку, щоб виконати то все. На мене складайте, от особисто на мене складайте протокол за порушення громадського порядку. Його притягуйте. Ви з ним порушили законодавство. А він за бездіяльність. Тому що в законі України є за дії і за бездіяльність. От він вчора заслужив своєю бездіяльністю на те, щоб ви через 40 хвилин поставили на сайт, якщо ви дійсно хочете йти на компроміс, розпорядження, чи звернення, чи по, яке там має бути. І зараз побачимо, що ви звертаєтеся до нас. Вільнити. За 40 хвилин. Ну, давайте за скільки вам треба часу? Ну, виложить. То ви можете викласти. Ви наговорили кучу арестантів. Ні, ні, ні. А нічого. Виложить на бумагу. А чому ні? А чому ні? Ну, ви громадяни. А що, ми чому, що ви? Ми не будемо чи що? Чому ви зрадні? Я вчора до мене прийшли, дивіться. Я по сумісництву, крім того, що волонтер, що майданівець, я ще... Щоб змінити цю систему у еволюційний, а не революційний шлях, погодився стати депутатом, балотуватися. Мене обрали депутатом районної ради. Я не буду говорити, в якої партії, бо це абсолютно не має ніякого значення. Я вчора, до мене звернулися. Все, місцева районна рада йде на компроміс. Напишіть проєкт рішення. Я їм написав. Так як ви тепер кажете, напишіть. Я їм написав. Вони виходять і кажуть, згідно такого-то положення, ми не маємо права скликати, розумієте? Ну, вони просто прийшли і тих усіх людей послали, перебачте, нахрен. Ну, ти як депутат районної ради. Ні, вони мене, я не як депутат районної ради, вони в мене попросили. І я підписав, чекай секунду, я підписав не як депутат, я підписав, що я як громадський активіст. Ну, а ти знаєш, як рада скликається? Ні. От я як губернатор. Я не скликав раду. Раду скликали військові, волонтери і майданівці. Так само. Та вашу раду скликає. Вони не скликає, скликає голова районної ради. А громадськість має право. Громадськість звернулася до голови районної ради, щоб він її скликав. Він хоче скликає, не хоче скликає. Це його вирішення. Він буде нести за то відповідальність. Не скликав він, порушив, не порушив. До нього чітко сказали, що ти, чоловіче, розказував нам, що ти був на Майдані. Каже, був. Ти видів ті хлопці, до яких ти вчора ніс квіти? Яким чином перед тим, що вони робили до того, як вони стали Небесною Сотнею? Вони що, прийшли до Януковича із законом, що тут написано, що ми маємо вас там то-то написати чи ні? Да, вони, можливо, десь на початку і... Вірили, що можна в такий спосіб це зробити. А потім що було? Потім пішли каміння, потім пішли перші смерті, і потім чи закінчилося, всі ми з вами знаємо. Тому я вам ще раз розказую, ніхто не знає, чим це все закінчиться. Ми не хочемо захоплювати влади, ми хочемо захистити своє конституційне право. Ви кажете, у нас немає претензій ні до вас, ні до голови адміністрації, ви виконавча гілка влади, вас завтра поміняє президент на ще гірше. 100%. А це є ваша відповідальність. Якщо ви хочете доказати всім в Україні, бо тепер дивиться вся Україна, якщо ви розумієте, що я несу адміністративну, не буду плакати, я несу адміністративну відповідальність, секунду за то, а нехай та людина понесе свою службову відповідальність за бездії, яка з вікна людала то, що мало відбуватися. Я з вікна ніколи не виглядав. Не ви, я за вами не говорю і не заводив щось друге. Скільки треба часу, щоб ми побачили на сайті цю цей? Так, скільки треба вам... часу, щоб ви описали... Та я вам тільки що сказав, вчора так я вже писав, більше не буде. Пусті слова. Де я вчора чув, що ти добре, говорив? Якщо через 10, що вам треба написати? Напишіть всі говорите, претензії. Ні, ні, немає до нас претензій. А, ну так. Ну, так, ну. Так, мені Кабмін скаже, ідіть додому. Дай підстави. Та підстави у вас є. Ну де є? Показати ну, де є? Відео. Ні, у вас є підстави. Ви кажете, що хочете призупинити, да, хочете доказати. Покажіть перший крок. Ви... Я повернуся до того, що говорив перший. Це у нас є претензії. Тепер, до вчора не було, бо я ще раз говорю, нас немає до виконавчої гілки претензій, тому що нас цікавить їхній керівник, який їх туди поставив. До вас, вчора, так як до нього не було, до нас... У вас теж не було претензій, але є, бо ви вчора дозволили собі назвати агентами Кремля і маргіналами людей, які захищали Донецький аеропорт. Я вам вже перше про це говорив. І тепер, якщо ви хочете виправити ситуацію, якщо ви
можете подивитися, що ви не розібрали, ви не знали, що там два кіборги, герої. Я вам ще раз говорю, чиїм дітям, чотирьом у школі вчителька показувала його як героя, а сьогодні вони бачать на телеканалі, що виявляється, що він російський шпіон, злочинець і маргінал. Це є, відповідальність треба нести за свої слова. І якщо хочете, щоб люди почали повернутися до вас і почали вам вірити, не ми, ті всі, що живуть в Ужгороді, бо це все люди побачать, то ви почніть щось робити. Не чекайте від нас якихось цих вимог чи то все, а просто прийдіть і скажіть, от та людина, яку я там рекомендував на голову адміністрації, яку я вчора розказував, що найкращий у області, допустив своєю бездіяльністю то, що там відбулося. А це треба було починати з ключів. Слухайте, коли людина не знає, що розказати, то повертається до вошей. Розумієте? Ну так. А тут ще можна не за квіти, а за воші почати говорити. Ну, чому? Просто горіло, бо квіти ставили ті люди, які не мали ставити. Вчорашній міліціонер у то все. Ні, вчора відбулося те, що відбулося. Ну відбулося, чекай. Ну і в той день, це мало бути в той день оце зробити. Геннадій Геннадійович, іменно в цей день. Ну це в той день треба робити. Іменно в цей день, Геннадій Геннадійович, тому що до тих ваших ставленників, до тих мордоворотів не можна достукатися. Вони не дають слова сказати, вони ходять піаряться. Чому ви, Геннадій Геннадійович, якщо ви говорите, що ви не такі, як регіонали, чому ви ховаєтеся оп'ять так, як ті ховалися? Чому? Я вам скажу, я є уроженець села Углі, де ви були недавно на фотосесію, де відкривалася лікарня. Та я не чому? На фотосесії, я ти гроші на значить, 2 мільйони з того вкрали, 2 мільйони з того вкрали ваші ставленники, але ви і ховають. Люди не знали, що ви туди йдете. Може, хотіли вам люди запитання якісь інші задати, не лише фотки я там помиляюся, там грою мордоворотами. Буде порушена. Чому? У нас у нашому одному невеличкому селі уже що твориться, і це творять ваші ставленники, ті мордовороти. Ви прийдіть один раз у село до нас, або на Тячівщину, та ви послухайте людей. Чому ви прийдете, вифоткуєтеся і повтікаєте? Як миші, я тобі можу подарувати цілий КамАЗ. От іменно в цьому. І зато ми почали з квітів, за те, що вони не дають слова нам сказати на сесії. Це правильно, ви зробили. Вони не мають права туди лізти, тому що вони зрадили Майдан. Що ми повинні сказати? Зая чи що? Закрити, закрити. Ні, ззаду осторожно. Людина яка? Ну це в той день не можна. Може ви? Можна було зробити до... Геннадійович, а ви були на Майдані? Я з першого до послідного. На сцені, так? А давайте я вам розкажу, що люди... Я не на сцені. А давайте я вам розкажу. Кажу, секундочку, що люди говорили у 25-й мороз, коли стояли на Інститутській на барикаді. От вони говорили, що ми переможемо цих злочинців навіть ціною власного життя. Знаєте чому? Тому що ми хочемо, щоб наші діти жили у нормальній країні. Це вони говорили вже навіть тоді, коли була, чекайте, коли загинули перші люди. Свідомо, розуміючи, що можуть загинути. Оце люди говорили. Говорили мені. От люди з ними, от тими людьми стояли на одних барикадах. Секундочку. От могла ця людина, знаючи, з чого вони хотіли і за що вони на його очах упали там під кулями з дерев'яними щитами? Секундочку. Чи могла вона зриватися емоційно через 4 роки, видячи, що ці мордовороти нічого не роблять, а приходять, секундочку, туди і кажуть. Але це в той день. Ці люди загинули за то, що іменно. Ну, ви мене, а ви розумієте, що увірвалося терпіння? Ви то можете розуміти, що приходить люди, та й не збирають. Це можна було зробити за день, можна зробити... А тепер дивіться, ні, секундочку. Так, але клітки ставили йому то дивити, що? Ми і не збираємось переконувати. Ми це відео опублікували в інтернеті. І суспільство дало йому оцінку. Тисячі коментарів, із яких 3 коментарі не підтримали. Всі інші, зрозуміло, докипіло. От просто. Ви знаєте, що таке Едзик Пол? Це не одна людина, обласний губернатор, котрого не можна переубедити. А це ті люди, які дали оцінку тому поступку. Так, можливо, в деякій мірі. І цей, але ви розумієте, будучи з тими хлопцями там, і тепер бачите те, що відбувається, любий зірветься. І зірвуться люди не тільки там, а по всіх тюрмах. І ви розумієте, що це може статися, і нічого для цього не робите. А навпаки, намагаєтеся тих людей, які відстоюють в конституційний спосіб свої права, обізвати там ким хочете.
розхитуваннями тими всіма не буду. Не буду вже далі третій раз повторятися. Так що, Геннадій Геннадійович, хочете перейти до другого пункту наших з вами, ну як ви вже прийшли перемовин, ідіть, поставте на сайт звернення до Кабінету міністрів про звільнення. І що я напишу? Що хочете, то напишу. Сиділи, поговорили, сіли і ваш друг Андрій, ви з ним фоткаєтеся на всіх цих. Краде вже й не красніє. Ну як так можна? Ні, давайте пересадити. Хлопці, хто Андрієва вибрав? Ви його вибрали. Чекайте, дайте мені спокій. Я його не назначав. Ні, не заходимо. В даному випадку, друзі. Мене чітке запитання, випадку. Хто він такий? Да, в даному випадку. Добре. Де наші друзі? Покажи мене. Хлопці, ми... Люди, ну, які приїхали з Тячева, виходимо з цієї дискусії, залишаємо Геннадія Геннадійовича із місцевими активістами, яких ми дуже поважаємо, які прийшли нас підтримати, нехай вони з ним поспілкуються. Ні, чекай, нехай з ним поспілкуються. Скажіть, будь ласка, скільки ви років працюєте у нас тут? Ідіть на сайт. Ми до вас ставимо чи ні, почекайте, раз закриємо одне питання. Хлопці прийшли тут. Ну, Ілдика. На сайті прийшли. Питання прийшли. Де наше виноградарство? Де наші молокозаводи? В чому? Що ви робите для цього, щоб у нас це все було? Чим розвивається край? Чому він розвивається? Від вас, І завоші перше говорили. Завоші говорили і тому подібне. Президента знято. Тячево, інші міста, всі однакові. Все, є стрім. Є, давай. Виходьте до адміністрації, до своїх губернаторів і питайте їх. Нехай тих піндосів, які розкрадають ту країну, шукають людей, що будуть жити нормально. Ну ти не літературний. Слухайте, не літературний. Так у нас не розвивається. Та той вчора, що з вікна дивився, то він, я з вікна не дивлюсь. Ви знаєте Йовдія? А ви тут сидите? Знаєте Йовдія? Много секретиків від нього почули. От такий пацан. Знаєте, скільки це все? От дивіться, коли в нас відкривали у Тересі, ми зібрали ціною неймовірних зусиль. Півтора чи два місяці, декілька громадських слухань. Ми добилися того, щоб нас відновили цілодобовий стаціонар. Починалося про ньому. Він мій опонент. Я Доса. Знаєте чого? Бо він це заслужив. Давайте будемо кожен за свої слова відповідати. І не будемо нічого дивитися. Мені це політично вигідно або не вигідно. Ми не прийшли піаритися. Діяльність і бездіяльність повинна бути наказана. Я на вашій стороні. До побачення. Ти не хочеш... Так ви перевертаєте раз до піків. Ну що ви? Ідіть. Ставте розпорядження та й все. Ви просите нас допомоги. Я вам говорю, це є ваша, без нас. Це не вимоги. В кубі, Геннадій. Це не вимоги. Ви візьміть на себе відповідальність. Ви грамотний, старий, битий вовк. Політично. Геннадій Геннадійович, це є ваша прерогатива. Ми тут все знаємо і розуміємо. І ви зараз, ви з нами так зараз договорите, що ми тут всі розтаємо і будемо ржати, сидіти, сміятися. Все, дай указати. Все кажіть, знаємо. Звільніть урода, Саня. Все. Хорошо. Не треба. Нехай рішає влада. Якщо ви мені даєте гарантію, що після мене прийде отакий парень... Та не, що ми вам маємо давати? Яку ми вам можемо дати гарантію? Ми вас що, призначаємо? Ми вас призначаємо? Ви кажете, що... Ми вас призначаємо? Міняйте, поки не знайдете доброго. Чекай. У наметі, коли я вас запитав, чекайте, чого ви поназначали таких поганих людей? Ви кажете, я визнаю, що вони погані. Пам'ятаєте того? Скажіть, чи я брешу. Ви кажете, я визнаю, ну порозумієте мене, було місяць часу. Да, для місяць того... Так, місяць мені дав. Я тобі так сказав. Значить, яка пройшов рік часу чи півтора, я вам констатую думку громадськості всьої. Ви помилилися в кадрові поліції. Ви кажете, це не була моя єдина помилка. Якби то була, ні, ви сказали, якби то була моя єдина помилка. Скільки ви вже тут губернатором? Ви знайшли нормальних людей? Ви вже тепер маєте часу розібратися, хто може не на нас. Нашу гарантію, а на вашу гарантію поставити туди людину, за які вам буде, за які вчинки вам не буде соромно. Які від нас ви требуєте гарантії, від громадськості? От він гарантував, що він буде захищати Україну. Він гарантував українцям, що він не відступиться із аеропорту. Але він тоді ніколи не думав, що губернатор буде обзивати його маргіоналом за те, що він прийшов захистити своє конституційне право. Не просіть у нас гарантії, а виконуйте свої службові повноваження. Я не прошу гарантії. Ну і чого ви мене говорите, що я нічого? Не, а чого ви кажете, якщо ви дасте гарантію, я покладу? То є ваша прерогатива. Кладіть людей. За себе попросіть пробачення. От хлопцю, котрих ви вчора обозвали. Я нікого не обізвав. Ви обізвали їх маргіналами. Хто? Я конкретно сказав фамілію конкретно. Так там друг не було, там всі були достойні люди.
тому що це для того, що ваші ставленики не виконують свою роботу. Поклали. Після на другий день прийшли і сказали: хлопці, знаєте, коли я це зробив? На третій рік, на четвертий, мене просто тут не було. Ми лишили цих свиней тут у районі і ходили, я кажу, ходили по Києву, думали, що там щось почнеться, розумієте? А вони тут уже просто так зажирвалися, вони вже на колінах стають, регіонали стають на коліна, кланяються, ті, що їх убивали. Так мене виривало, то я не знаю, як я ще й так їм досить погано заводив. В опозиції був до Ющенка, не тільки до Ющенка, коли нас зібрав. Я би і вам натяг, якщо би то було. Ну натягні, якщо тобі стане легше. Навіть і вам би натяг, якщо б я вас тут бачив з тими регіоналами. Ну я вас не бачив, бо ви йшли з регіоналами до Небесної Сотні. Я би і вам натяг, розумієте? Так же само. Якщо б я знав, що той регіонал, а ви з регіоналом несете, я би вам натяг. Дивіться, і вам би натяг. Не перебуйтесь, дівчатки. Це було інтелігентно. Я думаю, що йшли в місті регіоналу. З вами можна бути інтелігентами, люди добрі. Та ви народили, я вам кажу, ваше інтелігенція. Дивіться, ви доведете, що ви інтелігенти. Ви інтелігенти. Представтеся, будь ласка, така мова. Ваша. Німе, хто ви? Я не можу з вами говорити. Не ходуй нічого. Я не маю тих сил. Добре, ідіме. Я знаю, що поводити, не переживайте, але з вами я не можу говорити інтелігент. Ви мене виводите у всьому. Ні, а чому кажете, що інтелігентно з вами треба говорити? Ви заслужили того. Це загальний вибор на право. І скупіть кубову масу. Ну так дайте, є прокуратура, НАБУ, СБУ. Кажуть, що проблема у вас. Що, я мірую? Все, закінчуємо на цьому, там є місцеві активісти, непогані люди, нехай своїм губернатором збираються по своїм. Коротше, знову ми в прямій. Хто там базарить? Добре, я думаю, ви всі бачили, що тільки що відбувалося, що хотів Геннадій Москаль, лисиця, паскудна, не вибачуюся перед хлопцями, перед героями. Хотів нас завести в якісь там демократичні свої, там бюрократичні процедури. Ми його, м'яко кажучи, послали. Тут є багато громадських, ну багато, багато ходить, каву п'ють, є громадських активістів місцевих, у Ужгороді. Є людина, наприклад, яка запропонувала, що вони беруть на ініціативу у свої руки, готують завтра. Ми готуємо підписний лист, збираємо підписи, подаємо підписний лист в обласну раду, в міську раду з вимогами, щоб дані ради звернулися до президента, щоб останній подав відставку як гарант законності і конституції, якої у нас немає і яка у нас є тільки незаконність. Оскільки Геннадій Геннадійович, у нас є докази, він кришує нашого міського голову з політичних мотивів, розкрадаються кошти, значить це в нас вже дістало, ми ходимо, ми порушуємо кримінальні справи. Злочинці далі продовжують працювати в органах місцевого самоврядування, це нас не дістало. Це юридичні методи не працюють. Ура, ура, я давно казав. Ми звертаємося до обласної міської ради, відкрити підписний лист і будемо вимагати, щоб ці ради звернулися до президента про відставку. Це ні в які ворота вже не лізе. Все. Добре, ще два слова. Вчора було в Тячеві, сьогодні в Ужгороді. Люди, піднімайтеся в обласних, у районних, в селищних центрах, ідіть до своїх рад, до своїх депутатів. Просто пишіть, вимога одна, підписуйтеся і несіть до голів ваші звернення. Нехай ставлять на голосування питання про відставку президента. Приходьте на ту сесію, беріть камери і знімайте, щоб потім, коли все ж таки ми переможемо, а ми 100% переможемо, щоб знати, яка людина як ставилася до того, що сьогодні відбувається в Україні. До побачення. Не дамо більше бариги розкрадати наш край через цих своїх посередників. Так що збираємося всі. І до перемоги. Проти а ми перемоги. Йдемо думати, що робити далі. Пізніше вийдемо. Друзі, вдячні вам. Коротше, там пишуть, герої не вмирають, але після і не воюють. Поки що ми лишилися живі, і ми мусимо воювати. Коротше, я довольний, бо признали юристи, що юридичні методи не діють. Лишаються лише наші жорсткі і радикальні. Готовтеся, збирайтеся, гуртуйтеся, так, ну, бо Ужгород далі, мабуть, є Березним, Сізайвим і Перечином. Хана!
Давайте. Все, короче. Все, всі пока.